машин, ни людей, ни машин, ни людей. Белый снег, белый снег, белый снег, белый снег. Белый снег, белый снег, белый снег, белый снег. За тобой осторожно ступаю, засыпая, на снег засыпая, потрапляю в заметенный след, потрапляю в заметенный след. Засыпая, на снег засыпая, за тобой осторожно ступаю, потрапляю в заметенный след, в заметенный след. Белый снег, белый снег, белый снег, белый клен. Белый снег, белый снег, белый снег, белый сон. Як походня твой шаль ружавее, без земли я и ты завея, ни вокол, ни вочей, ни окон, ни вокол, ни вочей, ни окон. На земли я и ты завея, як походня твой шаль ружавее. Куда и мы едем? Не ми, а да. Вітаночки, усім вітаночки. Сподіваюся, нас нормально бачно, чутно і все нормально. Усіх вітаю. О. Вітанки. Куди Ось. нас везуть? Танки. Може, що ми, да? Ми в ефірі, да? Я ж... Так, я Не, сподіваюся, мы що еще не мені- улетали, Гомзик. Не-не-не. Що тут у Ну, мене да. смерть не Ты еще зафризена, можешь нічого. пошарковать. Влад з нами вітається уже все, всім вітаночки. А чаті, калі ласочка, напишите, ці ўсё нормально з гуком і з відео, я вельмі хвалююся просто. Не хвалю. Прикольно. Отказность, такая отказность. Все больше. Ну що, ніби в перший раз, слухай, ну, як Так. це ось. Ніколи не було проблеми, ми знов. Ну, мені просто чомусь, мені здається, все цудовно. Стабільно, файно. Усім вітаночки, цяпер больш спакойна. Вельмі радая вас бачыць на нашым ужо амаль традыцыйным, можна сказаць, калядным стрыме по Among Us. Ось третій раз заладзя буде традиційний. Добра. Карацей, спадзяюся, будзе вельмі класна і весела, а пакуль што давайте прадставімся, таму што шмат людзей, мне здаецца, хтосьці можа кагосьці не ведаць. Вось, таму давайте пачнем. Ну, калі вы на маім канале, я думаю, вы мяне ведаеце, или калі што, вы прыйшлі ад кагосьці іншага. Я Багема, ці Мсціслаўская Багема, я вось тут стрымерка, і вы на маім канале. Вельмі вас вітаю, спадзяюся, вам тут будзе файна і утульна. Вось, наступны у нас Гомсічак тут у нас. Ось у гэтым вакенце. Так. Вітаночки, шановне господарство. Я Гомсічак, як сказала Багема. Так само можете мені віддати як канал Вера по-беларуску на ютубі, але пакуль не вельмі активний. Але хутка выбраны. Тут наступний. Кто наступный? Гомсік крыху лагає. Блін, штосьці з гукам. Не. А у вас є лагаю? Ні. Остатні. У мяне Ні, нормально. штосьці. Напэўна, гэта на маім боку. Пачакай. Божухна. Ну, спокійно, у крайній випадку стрім запалимо. Не,
Горше А, можна не, збити стрес. все нечто повалилось, не. Ратуйте стрим. Богема! Богема вивалилася. Вивалилася з гульні, ну як так? Я вивалився, я потім зайду. Зараз, здається, стало лепш. Без Богема тебя у всіх я не перемогла буду. написано. Ну, Подобно на проблеми з інетом. так, Часті чатки. магчыма, у мяне могуць быць Так, праблемы з ти нетом. тут у Дискорда не зникала. Мгм. Я не ведаю. Вось зараз нібы добра, тому давайте я потым зайду ў гульню. Вось, і будзе нормально. Тому давайте пачнем нанова. На монтаже обрежем. Гомсчик, расскажи про себе, кля ласочка. А, я ж ужо. Ничего Я было. уже... А, ну ладно. э, Ладно, давайте... А что? Кто-то пытается что-то сказать? Лобби закрыться. Ничего страшного. Нормально, разберемся. Короче, я Гомзик на Твічі стрімлю, а ще на Ютубі стрімлю, і там канал Вер по-білоруську. Всім вітаночки і з надходящими всіх святами. Ей! Ей. Остатние по 2 Сподарчик, секунды, как поспеть, давайте. Я далі? Так, Не так, почув. так, ты. Как зайти в эфир? Ну, всім вітанки, усіх рад бачить так само. Ну, суадносна Шиграэль. Стрімлю на Твічу, почав десь місяць тому. Ну, стрімлю розне там гульні. Як так? Так. Руди. Так, ну нехто повинен был это сказать. Я Евген, и я алкоголик. Витаем, агенты тут все такие. Так, я Руди, я ведучий одноіменного YouTube канала Руди про відеогульні, стрими так само на Твічі і стрими так само на YouTube. Усіх вітаю. Так, і яшчэ вельмі важная штука про Руди, тому што Руди сёння першы, у тебе першы дзень атрым. Першы дзень, як Руди вось звольніўся са сваёй звычайнай чалавечай працы, і цяпер ён фултайм контент-крэйтар, таму што ягоныя магнаты з Патрыёну зрабілі гэта для яго магчымымі. Вось, таму сёння асаблівы дзень, сапраўднае свята. Давайте павіншуем Руди. Попляскаем дармоеду. Ну і ў гэтым усім не задаволена только моя жонка, напэўна. Якая ўсё яшчэ ходзіць на пасу. Не напрывыкне. Таночки, Ну, так. таночки. Так, спадарыня Інвель. Вітаночки всім. Я Інвель, ужо больш за 1,5 года як стрымлю інды і не вельмі інды гульні. І спадзяюся, віншую вас з надыходзячымі святамі і спадзяюся, наступны год будзе такім жа утульным і прынясе столькі ж радасці, як і тое, што я стрымлю. О, Мгм. клас. Красавный блогер. Тодзі. Вітанашкі, мяне клічуць Тодзі, я гуляю хоррор-гульні, каб нікому больш не трэба было гэтага рабіць. Паверце, Дзякуй. мне не трэба вам гэтае Дзякуй. дольш пражывець, не будзеце сівымі, жывымі, здаровымі. Вось, амбасадар хоррараў, улало, крышу і рагашу. Вось, далей. Клас. Спадзяюся, гэта чуў спадар нешта новае. Ён гэта любіць. Я Постоянно не глядзець регулярно, ну. Ладно, написал вось у чат, все добре. Спадарыня Курыса. Так, ну теперь я. Это все не танки. Усе Я п'ють белорусская водичку. мастачка и Выбачай. стример. А меня зовут Курису. Вот, будем знакомы. Спадар Лепуся. Вітання. Знову водичка спадарства. О, Мяне А мы зовут Лепус. Я беларускамоўны стрімер. Буду робіць так. Усіх з надыходзячымі святамі, з калядамі, раством, Новым годам. Так, дарэчы, гэтая котачка зараз, што вы бачыце замест Лепуса, гэта ягоная цудоўная котка. Вось такая яна прыгажунька. Яна робіць маф. Я нам робіць мало. Наступны малаточак.
Нехта мусіў гэта сказаць. Ён яўген і ён алкаголік, а я малаток і я амбасадар фіолетавага колару. Карацей, вось на Ютубе ёсць, тут на Твічы няма, пагналі далей, всё. І цяпер Маркі. Вітаю всім, чатик. Меня зовут Марки, и я починающий стример, докладнее ютубер, и рад завітать на етерчик до Богемы. Вітаю. Вельмі была рада цябе запрасіць. І так, яшчэ адзін дисклеймер, гледзячы на тое, што нас значна больш, чым у мінулым годзе удзельнікаў гэтага стрыма. І у прынцыпе стрымераў сярод удзельнікаў, мне здаецца, вельмі важна падкрэсліць, што за гэты год у нас з'явілася даволі шмат стрымераў, і гэта нават не ўсе стрымеры, якія ў нас ёсць, што мне здаецца вельмі круто. 10 полова. Ну, гэта ачмурэнна, што мінулым годзе было складана вось знайсці менавіта стрымераў для стрыма, а цяпер вось нас так шмат, што нават усе на стрым не трапілі. Гэта проста неверагодна. Летась нас было 8, и это было усе. Ну, Паша займает 2 месяца. Нас было 8, да, и мы, да, нам было складано собраться. Молоточек на Твиче пишет. Ну, Як і в мінулым годзе, я не сам... сапраўдны, дзеля чаго гэта ўсё было, каб балаточак быў на Твічы. Бачыце, калядны цуд. Як піва. Добра. Я думаю, можна паціху распачынаць гуляць. Интеграция на этом канале. Інтеграцыя першая, так. Незаўважненька амаль. Ну. Это сама, а у лобі стварылі, вы ж выбачайце, калі ласка, я Так, пропустил я той зараз момент. пагляджу ў чаціку. А в чатике есть, да? Есть. Все. Так, зараз. Я спадзяюся, зараз у мяне сетка будзе цягнуць, бо іначе я нават не ведаю, што рабіць. Будем трындзець, ну, нічого страшного. Все робить. Будем вырашать, кто из нас сусі. Так, Будем всё, я кидаться занял импостерами. Гомзик. А, что? Іди цілуватися Моє будем. место. Это мое место, идите. Выгоняют. Это мой пост, я тут стою и надзираю. Вы уже там гульню, Мы паціху заходзім. Да Не я так турбуйся. Да, малюся. О, Как? Маркі, все. є! Ну што, Я и на лавке глядим. Все нормально, заховались. с минулого раза. забойство, поехали. Все? Поехали гулять. Что? Можно забивать уже, да? Давайте. Будем забивать. На какую кнопку? А ты коли подойдешь, то ты уваль, бачишь, там кнопка У з'явится. меня геймпад. Я бачу, у Гомзика в трусах есть нож. Написано ебали. Поехали. По-по-по. Ты просто коли подойдешь до того, кого хочешь забить, скажи, как не ворушился, и скажи, что ось натискаешь кнопки, как человек зразумел. Почекай, я поспробую. У нас Марк вылетел. О, Марки. Я одразу вилетів. Йоу. Як так? Ну, И что, мы перестворяем Руди, их? ну что, мы с тобой разом тебя Так. и вылечила нехта. Молоток, будешь за мной бегать, я тебе зараблю что-нибудь. Усе на месце? Давай, домовились. Марки. Марк сгубился. Не хапає. Марки вылетел. А, тогда давайте перезайти. Так рестарт треба робити. Ну давайте. Так. Давайте. А, Ой. куди? Что-то уже одразу. Ой, давайте кого-нибудь выкинем с корабля на вселенную. Давай тебе, Руди. А я уже вышла. Давай. Все. Да мы уже вышли, все, ну. Все Дайте мне код. Черт. До речі, у нас 10, и у нас 2 импостера. Тому имоверность того, что будем орудий, велика. Один Я глаз увогуле здається. пропановую, як тільки ви не ведаєте, Ні, кого ні. выкинуть, давайте выкидывать молотка. До речі, на дорогой. конт Марудзі гэтаму мему атрымліваецца год, тому што Марудзі з'явілася Ну так, год тому. тому на калядным стріме. З'явилась это какая-то девчинка у нас, так? Вы глядите, дожартуетесь, у меня знакомая фикрайтерка есть. Фанфик Код напиши киньте про когда вас. на лобби. Писали фанфики Да. же. Писали, были. Писали уже все. Але молоток заблокував усе. Так. Ну ё-моё. Я не можу без А кансента код ёсць. публікаваць Ага, бачу. фанфікі. Давай заходим. Тихонько.
Всё, высадились. Ну что? Ну что, давайте Нас забьем девять- кого-нибудь. Нас 9. Еще один, да. Давайте Запас. забьем молотка. Кого-нибудь. Откуда вы эти ожидания у людей? Вось я, блин, Потому что толькі ты заход- пропадавал забить кого-нибудь. 10. Про тебе. Цудоўна, Якщо цудоўна. кинуть молотка в окно, и оно разобьется? А тебе написано, Что что молотком ты разобьем в окно? Добрая ідея. Emergency выход. Я вам зараз покажу. Не покажешь, а заробишь. Так, Хедхампер, гомтик тебе пестить. Май. Да, Что Марки. такое? Знову марки. Да я... В чем проблема? Это просто мета-импостинг. Там фаерволы Кто дозволил. хочет со мной бегать? Так, А? зараз я Погнали. гульню перезапишу. Кто? Тоди? Погнали. Погнали, Я ладно. вот- Таски, я Лена. У меня уверен, таски что это есть молоток. электричные, 2 штуки. Так. Ходим Даю- по таскам. Божухна, я забыла, як гэта Тоді, гуляць. Руді. Я Окей. так сам уже не помню. Я на мапу на тап натискайте, идите. Идем наперед и вниз. Все, Там коли будет- молоток шмат А, говорить, значит шмат это самое, молоток импостер. Так, за мной, не отставайте. Есть на реакторе таска. Ой, кто это заработал? Божух, Это ну не я. Что Тоди, сталося? Руди, вы где? А, За мной, за мной, за мной, за мной. робіть? І ти ж. Вот тут Стартовать мне таска. реактор. Я буду зараз робити таску. Тихо. Идите, коли тривога, идите на стрелки. Что вы починаете? Таска. Ой. О, Ого. Так, уже кого-то забили. Так, курисо. Курису. Так, Богема хтось одразу Павлова. згадав, як робити різні кепські речі. Я пропоную за Ідві голосувати. Чекай, 2 трупа? Так, Вот. 20-го уровня Марк- Гильберг, это 100% Яна. Хтось згадав, як робити Ну, ці штуки. Мені А у одразу який викинуть. момент ви бачили, хто гэта зрабіў? Ну это не Тоди, не Руди, мы 3 были. Так, Хедхампер Я пытаецца нават ці не баніць бачыў, дзе стрім гэтыя снайпераў. Ну так. Канечне. Кидаем их Божухна, молотком. Шо. Ва? А где где кикеды на консенсус? смерть? У чым Это мог один человек консенсус? забить, их это 2 забили. Мгм. Алло. Так, Марк вылетел, а забили... Ну, конечно, за меня. Почекай, сам- Тоди и Руди, вы со мной бегали, кто за меня голосовал? Не-не-не, Не ты я. молоток не соскочишь, я виду, что Зараз это ви ты. бачите. Я лечу, и я... Я не заўсёды імпостер. У нас хтось все ще ведає, як робити гэтай штуки. А, Вы дурные, что ты ворона, Руди, как вот можно было такой за день. Чему за меня никто Я голосовал? бегу за молотком. Я бегай за мной. Так, Что это добре. молоток, я упевнений, что это он. Тому Почекай. тоді давай побольше. У электричную или те реактор, пошли в реактор, вот тут мне были ставки. Давай. З ким можна поїсти? Страшно. Что Коли ты бачу проделал? лічби 5, ти треба тиснути, як це працює? Ага. Ай! Не то, Молоток, стисни что-нибудь. тут нема Давай. тасков, что ты натискаешь? Боже, ну я забув гэту карту нават. Не ведаю, куди йти. А хто А где вы таски пам'ятає? бачите? Тут нема тасков. На тап мапі, там натисни. натискаєш, і там буде... Там, мапа. де жовте клешники. это. Ці Ну, ти- і тут ці нема, ти а я імпостер. стоять О, я роблять, зробив таск. що вони стоять і роблять вигляд, що вони що роблять. Так, а у всіх розне, що ти починаєш? Так ми у Гуглі Там хотіли є м'ютитися, таски з ні? анімації, але треба те шукати, листя, все таке. Я зробив таск. Хлопцы, где? Ти упевнений, що ти його заробив? Руди сошел. А, ой, вернулся. Я сочу за тобой. Все. Я Ой, за сочу. тобою. Там, де лічби, треба просто по порядку натискати. Давай 1, за 2, 3, молотком 4, 5. сочить. Давай, сочи за мной. Так, у меня 2 таска электричные, пошли вниз. А За гэта мной. усі стихлі нешта. Зверніть увагу. Ну так меня Успокоилась. забили, что тут. О, такое? Шагрель. Так, Давай с нами. забьем его, Юго. Кто это сказал? Хто там Я хоче кресла. забити катка? Так, у меня таска, почекайте, тут 2 аж, ну. Так, Ой, проводки мені червоненькие на червоненькие. Проробіть треба за тими тасками. А ты подходишь, там будет подсвеченная панелька, и ты будешь выполнять таски. Так, раз. А, я сьогодні що заробив. Так, download. А, тут просто чекать. Где бабушки? Что за фигня? У меня такое ощущение, что мертвые таски виконувати навіть зручней. Тебя уже не забьют. А мертві можуть виконувати таски? Так, мне треба в админку. Я Кому треба в админку? Где в запомнила. кафетерий? Хлопцы, кому куди? Алло. Ні, Так, мені... Руді, Тоді. Мені до електричності. Я Не. таск роблю. Так само в адмінку. Куди вам потім? Мені просто або кафетерію, або админку їсти Я треба. не ведаю. А, тут таски. На тап, натисни, по Electrical, Divert Power. Ладно, давай за тобой. Можем за мной, можем за тобой, як хочете. Будем за мной бегать? О, богемка, здорово. Як справа? Здорово. А, гэта
О, Мы усе сочим за молотком. Добро, пошли за мной. За мной, за мной, Что за это мной. молоток? За мной, за мной. Иди за мной, что ты там стоишь? о, все Погнали. тут отрымливается. Все за мной. Я в админку иду. Так, админка вверх и направо. За мной. Чего вы там? Я иду, Стойте, иду, Руди, иду, давай. иду. Куда вы зникли? Ой, а что со светлом? Ой, Що Давайте що за- сталося? И Треба вверх и фиксить направо. светло. Хотя Э, пофиксим Ходите светло. за мной, Давайте пожалуйста. Ось, фиксить. ось, тут метаски. Я Я ну, там виконую. тут намалювано, таке. що у тим боку світло фіксить. Хотим богема. Мгм. Хотя... а что? Не. Ля, гляди на Просто А я забрали нас як дітей. А я Руди, ну давай так, мы с тобой выжили, правильно? Ты Нет, ну помер меня? мы-то выжили, але мы проиграли, отрублюється. Пофиг, мы с тобой застались разом. Кому ми проіграли? А чому так зроблено? Перший досвід і на імпостері, ну за що? Ну ось так. Добре спрацювали, насамреч. Так а чому ми проіграли? Чому? Там ж Потому надо что там шмат живих импостера стало. было два. Позабивали вже усіх. Так, Позабивали вже усіх. Там, напевно, тільки хтось один застався, Тоді ті молоточки. Я живий був. Я Я жив всіх був. позабивав, я тільки одного когось забив. Я Ну. там забивала. А як, я все хвилювався. як бороніться можна забоїться, ці ніяк. Ніяк. Просто Ніяк. біля себе напарника ходізим. Як ось Руді мене узяв і на ручках носив. Дякую, дороженьки. Хорошо, ясно стало. Ще опошній момент, я Ви ж думав, ви тільки робіть марудзі. даблкіл чи ні. Вау, Будемо прямо робити чи ні. бачу character development. Прямо А, то, що ти там минулому бачиш? годі я character development. У минулому годі соромився, а зараз прийняв Так, свій марудинський льос. А я просто у Польщі пожу, тут Ой, такого все не соромиться. п'ять так водичку. все усі нормально. водичку п'ємо. А, водичка. Гарбати. Зараз Як я не Кого сказала, здають? можеш повторити таку ж інтонацію гарбати, як я не сказала голос чуліки? Я ще раз кляву. Я слухаю вашого, давай, скажи Молоток ще раз. почне залетаться. Чарівний голос. Ну, ласочка, ну, у мене ломка почалась. Гарбати. Нормально. Не, ну я ж не Ні, почулася, ровно. то сапраўды шикарно гучить. Марки! Просто реально... Не вилетів, не вилетів, не вилетів. Ора. Чарівний голос. Так, марки не вилетять У судом. Корису сапраўды голос аніме вайфу і Да. ви можете мені сказати нічого інакше. Просто Скажи капець. ара-ара. У меня Я заявляю, что я не импостер, коли что. Ну, Кто конечно. куда Я не идти? Я импостер. хочу идти в электричку, а любого админку. Я не імпостер, коли що. Так, Тоді, О, я тобі мені- повірив. Молоточок, мені так само електричку. Пошли улицы. Не, я Ходім, один ходім, сам ходім, пойду. ходім. Пошли, Ходім. Тоді. Мне так само электричку, я пойду за Лохову, ним. хто пойде со Тоді, мною. пошли у лес, я тобі город покажу. Кто не знает? Иди куда лес покажи. Так, тут электричка. Так. Так, їх тут шмат усі. Есть задачка. Все, я решаю задачку. О, я так само буду. У нас одна, ты таешь? А, Богема. ні? А, Да, Что це Максима. это такое, Богема? а що, Почекай. що? Я Сам. просто... Богема! Я Так, є нічого подозрение, що не це Богема. робила, ну ні. Ты подошла до моей тасочки. Это была моя таска, я ее выкинул. А я не ведала, що Ратуйте нельга... це два худшей. Я йду Так, рятувати. треба- Боже, Богема, як ти ва- де? Я вас в минулому годі забила. Менавіта про Боже, ми не СО2. Ідіть поспіємо. ратуйте. А куди всі побігли? Да, Там бежим стрелочка ему рятовать, показываю, пошли. Рятовать кислород. Господарство. А, А, Там стрелочка на мапе есть. Я на мапе показываю. Ух, Вот, ледь хотя поспели, могу 2 таску секунди. выконывать. А, фух. Так, ладно, це там наступна таска. фуф. Подыхать. Будем Ви ж натискати. пам'ятаєте, як вас Я вас в пропоную минулому для годі практики забила? кого-нибудь для профілактики викинути з корабля. А чому? Якому Тут буде? Гомсик, Гомсик, Я подозрюю ты чего на Богему. дуку стоишь? Так, Сенсі, Богема, я тебе як- подозрюю, як бо ти квест. побігла за мною, і ти ось туди ж стала, куди і я. Мені... Так можна наогул, хто ведає? Одну таску ось каб дали, думаю. Я не ведаю. А хто ведає? Я в эту гульню тільки на стримах гуляла. Так, Куріса побучи Інвіль, окей. О, я іду у адмінку. Комусь це треба у адмінку? Это... Так, я йду админку, пошли, О, давай, пошли пойдем, поглядим. пойдем. Я иду админку. Ні, А, Так, Так, де Боже, Ігор да. Бабай? Кто там Доді, это? там робить? Доді був, там Я Доді не ведаю, что я роблю. Да, ага, не ведає ён, що робить. Я Там реально, я Доді- не ведаю. Я у админцы, Доді коли не шо. ж- робив тут? Я не дійшла до адмінки, я кислород нам урубала знову. Тут что? У меня нечто светится, и я натискаю, Я как бы оно иду, не иду. светилось. О, это админка? Не взяло ничего. О, я у Так, админки. это админка.
Так, я... Ну, я тут уже ставку тут без анімації. Тут просто є таски з анімації, коли хто-то Так, Хто? Опаки. Гэта не Сколько я. трупов? я... Два! Лепус і Курис? Фіга собі. Security, значить. Хто? Хто забил Хто забив этот Вайфу? цудовний голос? Хто Вайфу я- забив? Ну ви Я Так, думаю, ну, я що був в забила студії, Інгель, бо добре. вона почала ревнувати, бо я так само Я пригожувалася. весь час Амалькаля Блин, богемы просто- бегал. Я наоборот хочу слухать Курису больше. Вы что? Це ревность. Гомзика еще Тебе бачил, не пока что верю. мной бегал Слухайте, недалеко. я думаю, гэта Гомсік, ён не падазронна на люку стаяў, і гэта, магчыма, быў Тодзі. Кстати, у меня там квест был возле этой А панельки. яшчэ гэта можа Не. быць Тодзі, я яго бачыла Не. каля кіслародніцы, калі ў нас знік кісларод. Нет, таму. Я Тоді тебе був... кажу, я літаральна бегаю, доціскаю ўсё, што зяе. Я не ведаю, што ў гэтай гульні рабіць. Ну, Хто Я він? гуляю першы раз. хопіць забіваць каткоў. Оу, Окей. Тады я Тады... не ведаю. Забейте мяне. Окей. Молодец. Чувак попросил, что Катерман. Мы... Ну і? У нас Тодзі вылятае. А чаму? У нас знову анонімне голосування? Малайчынкі. Блін, каму? Так, а вось гэта Я у вас верю. Хто голосував? Тоді я не голосував супер. За мяне Богема галасавала, агітавала. раскажыце, калі ласка. Я сказав, Ты голосувала. налада зовется. Не трэба... Бегаў хрен ведае колькі. Так. Ды я гэты... Я тасак не бачу. У Где меня так таски? само таска. А, у меня штосьці міргае. Міргае. Молодцы. Саботаж Отчепись был. от меня. Бежим вниз. Біжи. Там здається. А, это коммуникаторы засаботовали. Що Граель, це такий файний рог. Пробачте. Так, молотку сапраўды показала таску, добра. М. Гэта не молоток. О, Боже. гэта... Я помилився. А як гэта вось там хвалі настраивать? А, тут... Тепер на мапі не показує, що треба О, робити. Все. Адремонтувалося, здається? Так, і щось узброєне і на О2 таски у мене. Хто со мною пойде? Руді Богема? о, давай. і- Така, я намагаюся У радіо мене- зробити. у мене Я у уже адмінці зробив. Що ти там робиш? електричний. Кручу. Руді, я вже зробив радіо, алло. Таски виробив. Я у Так а що, адмінці. як ти його зробив, коли у мене задача? Ось я зараз її роблю. Мені вот так само цікаво. Ось це питання, чи О, можна я одна зробив. часова? Там мені дядька говорив. Інвіль забила! Інвіль забила, я бачу! Голосуємо, Інвіль забила! Давай, Богемку. натискай худшей, Тисни біжи. кнопку! Інвіль Тисни натисни кнопку, Інвіль! Я бачу, як Інвіль забила Богему, я вам зуб даю просто, я бачу, ось просто було. Все, Хтось гамон. зайздрить все ж таки. Я казав, що я не про голос. Я там вірю одразу молотку, я курицю бачу, викосила. я бачу, що молоток біг на таску. Він не мог просто бігчи. Ну, а вы ведаете, я давно хочу Инвель за импостерство забрать. Ну, Короче, ну одразу б мені вже Інвіль, просто Інвіль, це ти. Я бачив, я все Все, бачив. все. Зараз буде, зараз вам усім буде. Одноголосно? Серйозно, вона сама за себе покрасувала, чи що? А, ні, другий. До речі, у нас все ж таки включено анонімне голосування, я так розумію, так? Ну так. О, Не включено. А ось гэта тое, што выкинули імпостери, не імпостери, ось гэта треба так само прибрати. Навошта? Так. Ой, А, повітря, чому? я побіг за повітрям. Там, так наоборот же ж треба ведати, що ми зробили правильно. це Хто неправильно. повітря поламав? Алло? Импостер. Так він тобі і сознався. Ага. Да. Я просто про Яна. Так, где повітря глядеть? О2, ну. У Нізі там ще одно. По адмінці. Ось лісточки, гэта на повітря таскать, і гэта іншае. Ось я лістя некае здуваю. А ми померли. Уже не хопить часу. А, я не поспів добігчи. Гомзик і я... О, Я ну ж ось, казала, Гомзик я клятий. казала, гэта Гомзі. А може ён мовчав? Ён Ну, ні. він мовчав. Ён Ти сказав, падазрона на що люку стаяў. Ну, ды... А калі вас тоді падмануваў, раскажыце. Калі такое було? Ну таким А ми з тобою тоді амаль не гуляли, каб яшчэ ведаць. О, ніякага крэдыта даверу. Ну. Ну, я Так, зразумеў, што Валера, можна одну ведіце. таску рабіць двумадачасова, то бок я быў здзіўлены, што А. Богема і Руді. Можна, по-моєму, можна. Ну цяпер я ведаю, я раней не ведаю, думаю, што Давайте Богема голосування зробимо. Я буду голосовать за вас усіх одночасово. Тоді, ти чуєш мені ці ні? Я тобі кажу, я в тебе вірю, я не голосував супротив. Так, кого чекаємо? Хто там 10-й? А, пробачте, це я затупив. А, ну, У носик лупав. А, ну дед, що з Ну, тебе? конечно. Гомзик, як ти мог завалить і Лепуса, і Курису
Я наша Я курицу не чапал, я курицу не Я казав, чапал. что Ингвиль забила курицу. Все сходится. Я просто стоял там один, я его и забил. Курицу, Королевская, скажи горбатка еще раз. Я попрошу тебя, просто. Да я говорила уже. Еще раз. Нет, все. Достаточно. А Руди не буде ревновать? За донат. На Руди. Ну, за Пробач, донат. дороженькі. Я все чув. Ой. Могу я тобі сказати гарбата, хочеш? Скажи. Я ще бородою твоя, можу Руся, не потертися твоя. об мікрофон. Тобі треба неяку операцію зробити, каб ось голос був такий ось, я не ведаю. Руки на стол. Молоток. Вроді цудовний голос, ти чого? Ну, ось У бачите, всіх чудові голоси. год не пройшов, а я вже, мене, ну, вже все. хапає. Вже не хапає, вже недостатково. Він так плаче, я не бачу просто камеру. Чому я? Ну просто Можна така починати? куриса така чаровна, що навіть молоточок не може. Ой, хтось ці біци закинув з подарлоки. До речі, є ще один стрімер. І він каже, нехай Руді скаже гарбата. Руді, тобі дали 55 біців. Ну, мені дали. Я можу поділитися. Кинь у обличчя і кажи. Давай, кажи. Я хвалюсь, почекайте. Гарбата. Клас! Ладно, Руді, я вертаюся Все, до тебе, я Вакин, пішов з тобою. Пожаліємо ще. Я, мені подається, аж почервонів. Хедхампер, а що ти маєш на увазі? Хедхампер за 1000 лапок купив нельга лаяться і казати ніяке слово і написав Тоді. Що ти маєш на увазі? Тоді Казати слово... замутив. А, давайте казати нову взяти з вушками, ті хоррор-майстер, я не ведаю, ізі. Ось так ось. Тодор. Я ще й затикаю усіх. Ах, Калі. Так, знову повідомляю, що я не імпостер. Ну, Ну, конечно. гэта давно треба казати. В этом разі я так само не імпостер. Так, у мене О2, адмінка, електричність. Кому куди треба? Так, мені треба... Мені в адмінку треба. Мені в адмінку Я йду до треба. адмінку. Все, А, погнали я у адмінку. кафетерію. Ну, давайте у адмінку все. Всё, Буде у безпечно меня тут всім. Що за тасочка? Ну, тут пульт. А, у мене так само пульт, до речі. Мені. Так може бути? Ну, ми як проверили, що може бути. Минулий раз з Руді такое Блін, було а з що тобою. тут? А, треба картку. А що курюсу тут робить? Так, ось. І у мене картка була, до речі. Чомусь ці таски однаково почали даватися. Так, О. далі мені треба О2, електричність або Upper Engine. Ой, у нас світло Отключили вирубилось. світло. Давай, Пошли по- світло. світло у електричності. Не так? страшно. Нормально. Кого Що сталося? Калі вже. Ого! Рудика забили. Так, Фіга. Это молоток! Это молоток! це молоток. Я з богемой був, алло, А, молоток. Ні, Мабуть, молоток не був, і мабуть, ми це разом господариня були. курису, тому що тільки Мабуть. вона може казати гарбата. Бляха, я нікого не бачу ввогуле. Помста. Я не хочу голосовать за курицу, потому что она 2 раза вылетала Ну, первая. це правда. Ведаєте, правда. Гомзик і курицю, разом со коротей. мною- Моя пропанова. Гомзик і Дайте куриця. сказати, разом со Согласуйте. мною А чому я? О, знову каже. Ні, а? ні. Інвіль А каже, дайте- дайте сказати Почекайте, Інвіль. у моїм напрамку шоу Шаграель. І А. потім я, коли вийшла з того, ну, з того покою, я знайшла труп. Ось. М. Я за його проголосувала, тому Ладно, що ти дуже так само. подозріло. А хто мені поставив, не ставте, тому що я разом з моєю богемою і молотком були разом Ну. у этой. Так. Я в була адмін. побач Ну, я молоточком. богему бачу, а тебе не, щиро кажучи, пробач. Я у тебе був за спину. Ну ти ж богему тільки бачиш. Ну, Нікому ладно. не вірю. Не вірю, нікому. Молоток бачит только Руди. Поглянь. У мене Ну, усі Інвіль, заходять. давай поглядім. Мінус Шаграель. Рудик за меня голосовал. Поглядім. Так. Мінус Котті. Що, граєля? Викинув? Інвіль отримала собі індульгенцію Вау! на гэты вось забіг. А як світло Та я вимкнуть, вже- хто ведає? Я вот А, бегу у уже. электричества- У електрошпитку. А, не добежал. Треба. Ти хто? Що? Куди? Що? На стрілках треба. Так, молоток мені кинув, ладно. Я йду на електричність, ось. Щиток, хоп. А чому не можу виконати дашку? Могу. Тому що Я- електричності нема. Марк Ні, тут хтось був. щелкає, я гляджу, І- все. І Гомзик. Ой, Я тут усі. влучив. Все влучив. USB. Ну добре. Все працює. Так, я буду за Інвіль бігати. Інвіль, куди Молоток, тобі я треба? тебе тримаюся. Куди? Все, ну, там, дякую. На Я в здоров'я. адмінку. Будеш бачити, що я не імпостерка.
Не, я просто я веду, что ты не импостер, бо ти пропонував Шагрелі, тому все, я буду Так, себе Гомсик, заробляти що гэтую. ти робиш? А ну, Не, пусти. якби А, імпостер може Путі. підставити Путі. своєго Сенсі, ось жовту штучку, а чому я не можу її- себе оправдати. Алло. Лякуйся? А, все, бачу. Один человек... Один lower engine. Сходите, кто-то проверьте, там импостер скокает. Ё-моё. Low engine? Імпостер А чому Інвіль утекла від мені? Теперь у сториджі, а другие в upper engine. Ой, знову молоток учокали на О, нього. Інвіль, здорово. Пошли вверх. Що ти тут робиш? А, що? Два у кафетерії. Мені не Тут витаскував. працює. Не працює. Кому треба на У2? Я туди йду, короче. О, богемку забили. Богема мертвая! Ого. Ё-моё, хто? Хомзик зауважив, тому він не по подозрінням Є худший за користь все. подозрона зараз сказала. Я зараз скажу, конечно, кепська, але нам от імпостер може зарепортити баді. Ну так, на всякий. Окей, Хомзик, тобі так само дам індульгенцію. Курису, каб я накричала нечесним голосом, давай, за я буду голосувати. Подозрона ні. Прокоментуєш Курису, ні? Хто кого бачив? Давайте, почекайте, скажіть, хто кого бачив, бо я бачу на мапі, як хтось скоче по Я вентиляції. бачила молотка тільки. І коли ми когось не бачили некоторий час, значить він... А, мовчав чоловік, що ім'я заборонили називати. Ви замовчили? Ось гэты мовчить весь. А что мне с вами размовлять, вы меня в космос выкидываете? Я покрыўдзіўся, я все, я з вами не размовляю. А може Вас мовчать так само нельга. Я вже на сам На проголосував. самом деле, я тоді бачив. Я за нього проголосував, але я його бачив. Хто? Вот сейчас вы побачите, что вы это ошиблись. Помиляємося? Так. Ну зато я на колі злиці горло спригожу, нормально, все. А Не Софія кепсько. Кориса зараз може Почув? балакати. Так що робити-то? У адмінку Я на 2 зробили йшов, я йду на 2. Все. Мені щось у І я так само в оборонки. адмінку. Тоді. В адмінки камеру глядите. То кому Ні. квеста не Или- може робити. Для меня липуска или что? Спадарство, я тут усе заш- п'ють водичку. Окей, таска готова. Так, Тоді, не гляди на мене, я хвалююсь. Лепус, Что что мне на тебя глядеть? Я хвалююсь. Я Хвалюешься? тебе тримаюся. Ну, хвалюйся, боже. А, пошли у навігацію цю зброю. Лепус, все нормально. Хвалюйся, как Скажи тебе не что-нибудь. выкинули у космоса Что, из что? меня. Блін. Пошли Хтось со мной. опинився у електричний Пошли. У раптом. нас зброя, зброя наверх. Пошли. Із- Мне там не... Ну, давай. А що ви нема? хочете? Так, А чому мені таск стоїть? Що відбувається на складах? Танки. Ну, а вот там подсвечена нешточка, погляди. Ну Где? так. Что, фотель подсвечена, чи что? Что Так. подсвечено? Так, фатель підсвічений. Он тисни на фотельчик, там будут эти пушки, и будешь стрелять по астероидам. Треба 20 штук пробить. Маркус Можно не стрелять? опинився у електричному. Оди, я Моя? тебе Один подозреваю. з квестів треба стріляти. Маркус не подозрона Ну, опинився так или у фотельчика, електричному. так. Я Так, тут так, я за эту інформацію. склянку набираю уже кольки разов. Що ти кажеш? Локі заборонив казати слово «забить» і «забоїться». Забив. Все, почти далеко. Забив? доїхав. Аннигиляция, будем казать, Ты окей. не ходи, Аннигилятор. не наближайся. О, куда идем? У меня есть задачка у Upper Engine, то бок верхний левый кут. Пошли за мной, Ну, Лев. пошли з тобою, да. Так, пошли. Хтось опинився у И мне подозрно выглядає у Тоді, тому що він ось... Тоді, Мовчить. скажи ну. что-нибудь. Чим займаєшся? Что, Где ты? кто-нибудь? Что Я? робиш? Трактор. Униз. У верхнім Мне там у некий верхнім, таск. руховику. А, У верхнім всё. руховику У сенсі раптом ніякі. А что за червоные линии? Оп. Все, готово. Ой, Где тут реактор? ніхто тут Трактор? моргнув коля нас. Lower Engine, Ладно, нечто Марк. есть. Реактор. Опа, Тоді, О, а що ти Тоді. робиш? Что, Тоді? реактор? Марк. Трактор? Лепус, я вниз иду. Идем за мной чи за Тоді? Идем за тобой. У руховику хтось раптовно опинився, так що, хоче за все... А, Так, это я был за- Тоді у руховику, по-моему. У реакторі. Я йду за Всё. Тоді, значить, коли раптом Мені зіткнув. таски скончилися, що робити? Не иди за мной, ты забьешь меня. Так, у меня у админцы таск, пошли. Ну, Вот пошли. так. Так, в админка. Пошли в админку, иди. Вот Ты так, наперед пошли. за тобой. Все по парах собрались. Ну і добре. Так, чекай. Не. Админка это наперед и вверх, и на право. Просклад. Один одного пильнує. Выше, выше, Розумію. Лепус, за мной стоится тенья. Не, стой, у меня совесть еще есть. Где ты Давай привязал? до совести Ну, ладно. полезем. Блин, я боюсь Тоді, він за мною он бігає. Тоді за нами йшов, бачив? Ну, бачив. То, что вы от меня Тодор, хочете? що тебе за таск? Не трогай, Тому я ти до нас причепився. Чему я мушу вам свои таски казать?
Ну мы ж команда. Ой, а що тут все забіг? зробити? Тут треба нейкі Опиши. захавальнік і жоўтыя шляхі. Покрути, Марк, покрути ты захавальник, там, мабуть, крутится и поднимается. Все? Я не могу Ёсць. знайти Юнвілі. Адмінка. Вон день Марк ходить тут іще. Хлопці, Пошли. я не- Марк, а що ти тут робиш? Я Юнвілі шукаю, я на Вазіва разом з Тоді, тепер я не бачу. Де вона? Ну или живая. Пошли, молоток. А можно кнопку Блин, натиснуть надо уже? сделать, Давайте типа, кнопку его натиснем, может там уже труп отпускать. валяется, как вы думаете? Тоді, де Юнвілі? А ну, Лепка за мной, я покажу адвинку. Лепку. Ну, Бляха. я Сколько их ведаю. забили? Гэта не я, калі што. И это не Инвели. Гэта Тодор, пэўна. Це Тоді. Я Гэта Марк не взорву. Я ведаю, що... Я вам одразу сказав, що я не імпостер. Слухай, Ингвиль походила за Тоди, сказала, я буду за им сошить. И А она почему? загинула. Я за Тоди проголосую, ты. Ну, давай тогда. Давай. Я отпомщу. Сенсі отпомстиш. Як ти отпомстиш? Отпомщу я не ведаю. Почекай, а я не можуть проголосувати у двох за нас? А, у нас імпостер тільки один був. А за нас ніхто і проголосував за мяне і за цябе. Я лічу, що гэта быў молоток. Так, Тоді. І хто ти? Кажи правду, за тебе проголосували. Признайся раней, коли ласка. Не. Я не Признайся импостер. Ёсть. Класс. Я не импостер, у меня расщепление особое. Победа, перемога. Ну мы з молотком команда. Вось бачиш, Нарешті. я можу бути Якой не тільки халеры мы ввогуле імпостеркою, гуляем я з можу- Дискордом, распавядзіце. Я можу бути не Весь тільки час. імпостеркою, я можу так само і супрацьстояти їм, бачите? У нас ніби рації, ми розмовляємо. Ну. Ну, і ніхто ще каже гарбату, як ти Насамрэч, у гэтым есть сэнс. По-моему, по факте размаўляць можна толькі падчас голосавання. Ну так. Ну, а чаму не? Єдиний, хто виконував гэтае правило у апошній гульні, був я. Ну, ти мовчав, тому що ти взривав у Ты импостер был, там и молчал. І, до речі, по-моєму, так цікавіше. Ось я ж сказала, Читери. що я буду садити Читери. Я буду сидіти за скрині, осуджаючи на вас. Читери. Пропоную, типу, Читери. розмовляти з чатиком, Читери. і типу того, і... Розмову таки під час голосування? Розмова подчас голосування між собою, тільки подчас голосування. Все остатній О. час з чатиком. А давайте дозволим тільки курицю казати гарбата, коли не захоче, і все, і погнали. Что, мы не размовляем зусім? Молоточек, у тебя мета просто У мене максимально. фіксація на гарбаті. Все. Ясно. І що, не треба ніде нічого говорити? Господарство замоте, Так. хтось водичку у чаті. Не хапаем По-моєму, молоточек. їх так класно, коли ходять, ну, там, по парах, отсочують, а Ну. потім бац, і... Я не О, зрозумів, що робити. дякую великий орегано. Водичка, господарство. Так, і ми мовчим, і просто... Ми мовчимо усю гульню? Ні, тільки на голосувалках. Обмярковуємо на голосувалках тільки. І зараз ми Мяне можемо- вычислили лiterально толькі таму, што чулі ўсіх увесь час. А, Читери. Можна... Все, я мовчу. Локі Всё, я м'ючу закинув, ці нафіг. Локі закинув яшчэ 55 біцу на гарбату. Я не веду, хто павінен сказаць гарбата. Я можу сказати. Давай, Давайте мы, наприклад, можем говорить про что завгодно, только не про гульню, хотя б. Ну, Ну, как можна. бы... Ладно. Яшчэ водичка от Катсин. Я тільки що жахнув, здається. Так от, не почекай. Пі- Так, я даю жахнув, все. Что? Давайте все скажем гарбата по чарзе. А, давайте конкурс на саме еротичне вимовлення. Хай Давайте. Інгрі покаже, як вона вміє. Давай, Давай. почнемо з Інгрі. Я еротично не вмію, я вмію тільки... О боже, як вона каже. Яшчэ водичка. А, А це тобі. Гэта, відаць, хтосьці вельмі хоча, каб мы не дасядзелі до конца стрыма. Гарбата. Атрымліваецца. А боже. Яшчэ водичка. Господарство, всем... Казаць гарбата. А, да, мы так и не сказали гарбата, да? Угу. Хто почне? Я уже говорю, коли что. Скажи ще раз, дороженькі. А, все. Раді треба було. Только за пенёнзы. Святло вырубілі. Сучара.
Ну, я думаю, про святло вырубілі можна ж казаць, бо гэта ж усе бачаць. Пойдзе. Ну, Снова все пищу, блин, мы сегодня об Что, этом. наше складание теперь, так? Літості. складання. Прилізь просто можна, як складання зробилося. А ти Ну, так злорадно гэта да. сказав? Слухай, може ти імпостер, а? Я докладно хочу поручиться за Інвіль, я бачу, ее было шмат часу меня забить, я на меня не забил. Я могу поручиться Я тебе подмагаю. за Шаграэля, і он мяне так само мог. І Курису мяне могла забіць, і ніхто з іх мяне не забіў. А я могу Любий поручиться импостер за в Руді, таких бо Руді умовах мог мене будет забити, не денежить забив. таким чином. Хлопець фокусить Курісу, ну нехай догуляє чоловік. Гомзик хоча мяне падставіць, таму што я Давайте увогуле хадзіла, а богему ён быў заб'ем. недзе побач. А, Ну, кстати, я так само квесты выконував. А, до речі, Давайте Руді, заб'ємо богему, хай воно спокійно А ти не показує. бачила, ось, перед тим, як зарепортували Боді, Я показываю. ти мусила бачити, як у мене листя вивалюється з труму. Я Ти якраз нічого там побач. не бачила, тому так що- почекайте ще раз, за кого голосуємо? За богему голосуємо. Ну ладно. а що я? Я що? Ником было. Ну, Руді А сказав, мені я потім послухався. привідом була, і він спокійно показувала гульню. Ой, які Ну, це добрі просто. сugольці. Ну, Що, так. тут питається чоловік у чаті, ну добре, ти буду з чатом розмовляти. Ні, Ясно, не мене буває. кікають. Ось так. Так. Безлітосне. Бай-бай. Безлітосне. Жудасне. А, ми не Дальше безлітосне, ми просто. Дима, я геніальні. сказал. А, Ну, вы слухайте, такие, конечно. а такі так? момант быў, што калі багема мне забівала, гэта бачылі, ну павінны бачыць, былі яшчэ два персонажы. І... Може, не зауважили. Ты мертвый, ты ничего не можешь сказать. Канал Ні, мертвая. я уже мёртвы, я уже гэта. Я ж не Так. кажу про гэта. Ты уже таксама мёртвая, дарэчы. Так, вот так. Ну, Можем так что мы только можем- сидеть воркотать. Так мы ж- Мур-мур. Ну добре. Ні, тому, мені здається, Такі- що можна розказати, як тебе забили. Ну, коли тебе вже забили. Не-не-не. Не, это ж... А, ну, окей. У меня коли квесты імпостери. скончились, а что робить? Что робить, коли квесты скончились? Сидим, робим ASMR. Гарбатка. Ну, ти сказав? Каці, почекайте. Я подимуся з Вау, могили, вау, вау. сказати дякую великий Катсін за те, що вона протягує... Вона подарила. Що відбувається? Вона подарила колеса, божухна, понеслася. Вау. Дякую великий Катсін за те, що подарила проходку Наверно. Катіну сім'ю, Джеку Блеку, Мур-Мур-Мур і Марк. Хто Дякую тут був? великий за те, що ти узнаєш так само По два. проходку Катіну сім'ю. А, дякую. Мур-Мур-Мур. Це Заура, вітаночки, ребят мені. Рада тебе Ой, бачити. круто. Хайповоз Як ви почався. допоможете? А чому Ё-моё. Так. Ой, вау, що відбувається? Що таке це хайповоз? круто. Что такое хайповоз? Это коли шмат данного запор идут. Катін! Фига. Шляхта Шоколадный развелась в Беларуси. Чисто гродзенская шляхта подлетела. Богемка, сколько у нас зараз человек глядеть? Я не ведаю. 70. 70. 4. Что? Что? Ого. Ого! Это рекорд. Больше было только у Да. Шагреля. Нихера себе. Ну, я Я бы вообще стала. не сказала б. Охуеть! Катин, спынися! А лайнка Не лайся. заборонена. Опаньки. Катин, мур-мур. Так, Так, шмат ёж- пересекался ёж- с Гомзиком, ёж- ён сказать, мяне ёж- не чапал. Ёсць што сказаць. Перад тым як знікла паветра, адтуль выбягаў гомзік, і ён пабег у іншым напрамку. Мгм. А мы пабеглі туды рамантаваць. Я, малаток, нехто там яшчэ трэці быў. И, знаете, там было две кропки, и мы с Тоди пришли на другую. Так, все, нічого не ведаю. Мега Тоді, по-азерски Тоді написал, скажеш что-нибудь про что Гомзика? 69 Тоді, про Гомзика. шоу. Скажи. Мне подается Шагрель вельми тихий, я на его думаю. Я в этой хуйне не особо. Блин, кто-нибудь скажи что-нибудь. Так. Слухайте, ну, Я Чому так бачу хутка Курису, голосуйте? Ну, от подумайте, не Коли поспіваю. зникла повітря, Курису бігала далеко от повітря. А, і, до речі, блин, а ведаете что? У ее шеры баннеры, я навіть не зауважаю, что она присутнічає в гульне.
Гэта pay to win. Pay to win. Я не ведаю, за кого голосовать. Ну, в сенсе, молоток, ёкарный бабай. Ну ладно, давай за Гобзика. Давай. Ладно. Ваши проблемы. Коли ты не правы, Руди, мы за тебя проголосуем. Ну, не, почекай, я Не, бачу, орудие що не Анатолій виноват, вибігав. он их Вроде реклама не правы. Так что я упомянул, что это не орудие. Screw you guys. I'm going into space. А, А, чорт. Ой, Пробачте. яке розчарування, а? Пропадіть. Треба було подумати. О! Кольки всього. О, божих, на що в чаті відбувається просто. Дика. Хайпамос. Что робится? Я что себе... Чу-чу! Так, Богемка, ты ж мертвая, так? Гатин, что ты робишь? Гатин. І там ще і Локі. Локі оптом бере. А, жмурець. Просто жесть. У Що там Богеми відбувається, не Гулять не розумію. будем, так? Не подходите до меня. А який там А що узровень ви вже виключаєте? хайп-трейна? Что за вами? Четвертый. Четвертий що? А, узровень? Узровень. Так, Богемка, ты як Руді будеш тепер уже працювати на стримах, чи як? Ну, Коли ми всі в десятирох люди будемо що? працювати. А, Марк! Ты, Марк? что? Коли ты поспел, божухна? А давайте кнопку натиснем. Да. Так, просто как поразмовлять, потому что мне здається, тут он ніхто не поймет. Ну, блин. Так, добре, давайте поговорим. Давайте Так, поговорим. Руди помылился минулым разом. Але Руді не виноват, я за його ручаюся. Так, а я за молотка. Коли чисто зникло за світло, двох. Руди бег оттуль от кульси. Этот Не видумляй, не видумляй. Просто не видумляй. Не выдумляю, я Ось бачу. у меня два подозренных, это або Курису, або Тоді, тому що ось Курису Так. мовчить весь час. Курицу Чому на ні? меня не нападала. Ну, весь Руди час гонить. бегал, бляха. Я пошла ремонтувати світ. Ще був. Ага. Реально, певно. От ти ще що ти хотіла робити, Курису? Я пошла ремонтовать это, Боже, каких это рук. Так, свет. я на ремонтував світло, там Ничего, стояло. треба я Привет, ламати Мені, перед тим, мені як- подається молоток, що це Тодді. Не. Я не Чи ведаю. Шаграєль? просто. Шаграєль занадто ще мав. А й наогул нічого не каже, Шаграєль. Як Шаграєль? Я, боже, мне не складано сошить за усіми. Є ще раз одна і та ж. Угу. Ні, це ж Грей. Я думаю, это молоток смотрит. Переговоры. Одна і та ж отговорка. Руді, ти за кого голосував? Я вже на Курису. Я за Тодді проголосував. Гомзик, куди? Куди? Ладно, за Тоді, значить за Тоді. Так, Хоча- почекайте, я на Тут хвилинку. можна просто виключати гульню, тому що там Ви мене просто в чаті- двоє покривдить вирішили. Так, Тоді. Давай. Давай, Тодді. Я вас усіх Ну, запам'ятаю. я не упевнений, що це Тоді. А, курва. Може одразу голосуємо, бо ми зараз програємо. Два Тут чоловіки, не розмовляю. Тодді, О, ну пробач. які волоси. Які волоси. О, а скажи, Гарбата. ні, Що давай робити-то? еротично. Що робити? Що робити? Так. Молоток, давай разбираться. У мене тасков нема. Ты не... А, мы ж не можем. Робіть, до речі, привіти можуть робити таски, так що робіть. Коли ви зробите Я свої... зробив, що Пошли покажу. ремонтувати всі разом. Руді, Шаграєль, Саботаж. Курису. Руді, пошли, ось туди застрелили. Бегли. А, Всі ж бачиш, куди стріли. Я Не- просто не нагадаю, говори, що не там на говори. центрі стоїть кнопка Руді, ти emergency. де, блін? Я вже на тебе починаю думати. Не Окей, говорить. я віру Куриси, і я віру... Молоток, Що не говориш? про гульню. Так, що? Не про гульню. А, пробачте, я забув. Добре, я Так, просто всё. хочу вам нагадать, что у центра стоит кнопка emergency, коли вы можете запустить голосование без забойства. Оп, Так, натиснув. объявляю терминус сбор. Значит так, Молоток, мы с Так. тобой упевнены, что мы с тобой не импостеры. Ось я вже починаю сумніватися, щиро кажучи. Так, Я вже сумняюся, блін. Чому ти мені не за... у нас остались Шаграэль и Курису. Я, Мы с тобой блін, не импостеры. Мне я подается, боюсь, я нам боюсь, треба що с ти тобой мене дуриш. подумай Я- головой. Я боюсь, Давайте що ти все мене дуриш. скажут, какого цвета ваши нити.
Давайте. Тому я пропоную проголосовать за Шаграэля. Не, почекай, почекай. Молоток, поверь мне, просто апошний раз. Мы у трох Апошний раз, а потім фраза і все, і нормально можна скачувати. Молоток, апошний раз, поверь мне. Чатик скандируя, не верьте деду, не верьте деду. А Короче, ты мертвый, не, Я ось не это. думки кажу, що ось калі там треба було ремонтувати, бігчи, побігли Шагарелі і Курису. Я бачив, що вони стали ось вверх і вниз, там, де треба було ремонтуватися. То бок, я ось на Курису, я голосувати не буду супроти її, все. Значит, Шаграэль. Блін, Руді, я можу помилитися, просто ось я спочатку бачив, що ти мені... Поверь, я ставлю на то, что это я не импостер, все, что есть поміж нами. А, то бок, ти імпостер по любасу, я голосую за тебе, все. Молоток, поміж нами занадто шмат усяго. Остаюсь поміж нами. Я проголосував за Рузі, тому що я спочатку його відговору, бо спочатку він стояв, коли мене не забив, але махчимо він просто на кулдауні був. Який там далі кулдаун забойства у нас? Ламер, я мертвая, я уже не импостер. Молоток, поверь мне, все, просто слухай старого. Ну? Просто поверь мне. Погляди в мой... Курва. Курва, погляди в мою курва. Лабабер. Блін, поміж нами все скончилося. Так, Молоток, ты поставил все, что было поміж нами на Так, кон. господарство, я тут Привиды немножко молчать. трошки отходила, я налила... Мне было шампанское у хаце. Гэта не алкоголь, гэта безалкогольное шампанское. А у них никто не побег. Детка шампанское. Гэта за хайп-трейн. Дякую вялікі. Мы перемогли, Это так дарэчы. складано. Я Вы не могу. амаль... Вам казал, Вы знаете, амаль такая отговорка. А вы выкинули меня. Я Тоді, пробач. Що ж ви три призвичаєте? разы в Ми этой ж гули. уже- Все Что три вы разы не сябры сыпется? меня забивали. 3 разы. Молоток, Молоток, Сябры Дякую. удали меня импостер зарезал. Не. Молоток, як ти себе зараз відчуваєш? Ось скажи мені. Я, ведаєш, щиро кажучи, Як імпостер. я вельми Сябра. задоволений. Гэта було варто того. Гэта тако было... Ты упэўнены? Сужаю. Ну, каб тоді не кричав, я і Руді завів. Тоді, бачиш, ну... Я не Стою, хочу я быть сужаю импостером, вас. не. Все, Тоді, тепер Я, ти до мой, речі, тепер ти мой так новий само сябра. вважаю. Бро. Тільки долар покривдів. Я, до речі, вас так само осуждаю. Ви мене так само викинули без ніяких причин на то. Дякую. Ну, ти просто був імпостером так, там і флер застався. Як і Сіндлі, розумієш, так що... Вы Чисто ж амаль психология. дошли, что это Шаграэль? Амаль. Нормально. Я, до речі, сказав, що мені Шаграэль не подобається у тому матчі. Ну, я ж кажу, вы амаль загадались. Зато Надзирать за глядзіце... вами было нечто. Зато і глядзіце, як круто ён гуляе. Ён новенькі і... Слухай, Давайте може викинемо. всі йому Нормально. губ, каб він грамшей був. Сочинно Комбінізуємо. мне вельми складано. Ти Запустили цудоўна даеш голосовалку. Вы... А Я что просто там за катошек, вы голосовалка? верите катошкам. Я не катошек, я казал то же самое, вы мне не верили. рады. Голосование за Гость то, как такой. выкинуть Тодзи. Ясно? А сколько людей нас Я Ну, сам був себе вимушений, викину Тому зараз. що інакше б мене не викинули. Трасться вам, бок. Пробач, Звучить що сніг даруй. небезпечно. О, Подела. задисконнектила меня, не. О, ні, ну Я тут то лучше класно. зараз. Я импостер, Тут я ладно. импостер. Та я так само. А можно долучиться? Нет. Ні, ну треба перевиходити. Без Давайте. богеми це не має сенсу, треба Давайте, виходити. теперь Ну, так. заходит. Конечно. Кикнула Э. меня. Это как просто я себе сидела, шампань пила. Так, ще лепося Ні, постійно секретний мовчить. код запуску. Боже, А на чё, бочные какая? лапки кидать. Боже. Такі ж самі. Так а що за голосування, каб Тоді викинуть? Так, Що робити мабуть, треба? можна долучитися. За лапки. Просто голосовать. по минулому коду. А, ну ось. Да, так. По минулому До можно? слез тогда ведь По минулому? Богемка, по старому коду, так. По минулому коду. Я уже, Ось блядь, тільки що Я за надеюсь. це. Амаль плачу. Ну Тоді, я за тебе. Ось я не Що все ви за слухаю, люди? а я за тебе. Так Всё. ні, коли можна по минулому коду, як боги могла б вийти і зайти. На що Я всім з- було, я помиляюсь. Напевно. Я просто ще не спробувала. Ну просто, я так розумію, Я спробую. курі може А, я не скончити можу, вольню, я не але можу не виходить зайти. цілком з Я лобі. не могу зайти в господарство. А ось Не так. можу зайти по вольню? коду, по-старому? Так я выщу уже со второго хода.
Не, Ну. перастварыце, каля ласачка. Тады переставляй, да. Тозі, чамусьці цябе не любяць у чаце. Тоді тебе Мы все любят. его Я любим. люблю Просто всіх, а мені ніхто. Чаму, за што? Не под... Мне здаецца, Незлемная любоў. Эрыка, чаму ты людзей не матывуеш любіць Тодзі? Слухай, може Я не наоборот это витримала працює? такого У якогось гарячого струму. Ерика, тому йому його хопить просто. Усе ні? п'ють водичку. Усе під водичку. О, меня уже там Вот всё ёсть у кончится. чате. Мені здається, я вже хочу отвести от стрима. Я ж кажу, О, я Не, не- мы можем, не тренованная можем одразу пойти на башня. перапыначек на 5 Який хвилин. Там перепинок? А може Забиваємо кот далі. з'явився. Ну так, який перепинок, давайте мені далі викидувати. Глеб, ще живий? Разбирались только. А, новый код. Почекайте, я еще не зайшла. Тоді, заходь. Так, Так, я от зайшов. єсть. Блин, чему я не могу завести? Запускай гульню. Почекайте. Меня нема ще. Отдай мой колер. Я кажу, перезапускай А. гульню. Отдай мой колер. А якого ти кольору? Руді, отдай чорний. Що здарилося? Що ти А прийшов? мой колер, отдай чорний. Чорний колір чого? Що це? Персонажа? Амогуса, так. Отшапись, я в этом колере весь час гуляю. Нифига, меня забивали только тому, что я черный был. Это все тому, що він чорний? Меня чего-то ты не забивали. Теперь меня будут забивать, потому что я это сказал, и меня будут забивать, потому что я Потому что белый. ты белый, сказал про черных, я зрозумел. тепер Руді хоче, щоб їх забивали, так? Нема шансов. До речі, нам Я вже еду. заборонили. Где тут выкинуться с корабля этого? Нормально. Вера, отшибись, отшибись, я хочу вакуум. Тримайте його за ноги. Ніхто собі голосування на 6к лапок versus 5к лапок. Ну, Це все, магнаты. гэта все за Тоді, розумієте? То бок Тоді тут основні насамрэч агрэгатары гэтай вось актыўнасці. Чего ж И там? что, один там не гляжу на голосование этой не стороне? в той Ну я читаю чатик. Это Там некий все сбор? офигенно. Голосувати за себе нельзя, можна не голосувати по-другому. О, Ура. Єма, Вітанич. Вітаю. З'явилося? Зайшли. Так, нарешті я тут така. Регана питають, можна... А здається ж, Лепо скаже, що нас не перекричать. Нікі. Раз, було, ні? Нельга, можна не голосувати, але за себе не проголосуєш. А, Можна не окей. голосувати. Там є skip vote кнопка. есть. О, Так, так. Нельзя Ёсть. казати, що Тодді імпостер. Тоді не імпостер. Мгм. Тоді няшний драпежник у нас, все, Я погнали. импостер. Так, не Тоді крюмейт. Тоді крюмейт. Так, не про гуйню, нагадую. Не про гульню, давайте про бороду расскажем. Давай. Руді, як лічиш, у кого прежде борода, у мене чи у тебе? Пригажейшая? Так. Наробив. Ну, в сенсі, що за питання таке? Я сьогодні її навіть помив, бачиш, яка я на кусті стаюся, у всі баки лізе. Руді, а що ти з этого виліз? З... З кого? А, не про гульню. Не про гульню, так ладно. Так. Кого? Что? Где? М, Ось, а коли не про гульню, все мовчать. Ну, Вельми сконстроване. ну так хочеться не Цікаво просрати. так, коли розказують, кого де бачать. Ну. А, божухна. Божухна, куди бігче? А, це треба урх. Это реактор. А, де він? А, вот. Подок, ну в іншому конці. А, божухна. Кольки туди бігче? А, О! Ну, нас ртовало. Молоточка-то забили. нас три мертвые? Что? Ну так отбывается, коли не это... поножовщина мало. не Не синхронизоваться. Ну, Есть ну. час. Мгм, То есть гэта уже больше подобно на гульню, якую мы гуляем. мгм, мгм. Ну, я... Короче, і я бачив Я мовчу. Ну, кажи. тіло молотка. Насамрэч, я біг, ну, типу, я оказался у іншій конці корабля, коли відбувся саботаж. Я пішов, бігши, собственно,
туды, где отбылся саботаж, пошел прозверх. Я гляджу просто молоток по шляху, да и все. Я 100 ў гэты момант знаходзіўся якраз, ён там блізка дзесьці хадзіў да рубкі, перадмінкі. Я нават, я скажу, што гэта дакладна не ён, а з астатніх я ўвогуле не бачыў. А ну, прызнавайцеся мяне. Ну я нават не ведаю. А хто? Богемка, что ты молчишь? Я думаю, потому что я одна ходила, я час от часу траплялася на Шаграэля. Нема алиби. О, тут можно за себе проголосовать. Можно за себе? А, так ладно, можно. Ну я с правого боку тусил. Слайд. Самогубства не треба. Ну, я, Подожди, ты за кого А за кого вы голосуете? Я за себе. Апошні раз усе проголосовали за Богему, так що я за... Не помили. Дякую, так приємно. Я не ведаю, за кого голосовать. Давай за меня уже, ну что ты. Ну, а то стримить кто будет? Люди ж твой геймплей бачат. Что там Руди показывает? Что там за таємные символы? Нічого не бачу. Я скипнув. Що там відбувається? Ми ж не бачимо. На гэта вы не бачите. Эрика, гэта не разрыв адносін у Маруді, гэта Нікога не выкинули. Вояк. Бачите, я выртував. Не хапае, то типа одного не выкидывать, добре. У нас все нормально теперь, у нас... Нічого не... Добре, тем. А вы ведаете, что в security есть камеры? Так, я, до речі, я бачу. Хтось знову зламав. А, я не зламаний. Бо комунікація саботажна. Не-не-не-не-не. Все, готово. Живем. Что? У камерах можно глядеть что-то? Так, можна глядзець камеры, а можна яшчэ глядзець, дзе хто знаходзіцца у адмінках, так. Да, у адмінкі яшчэ... Не где хто, а просто колькасць у пакоі можна бачыць. Але ж так можна паглядзець, дзе там... Ага. Капздец! Аж мурець! Так. Моя павага. Як бывалы імпостеркі, моя павага. А теперь вы меня покинули просто помирать с гэтыми пошварами. Что за сябры такие? Одного меня не забили. Руди, есть питанечки до тебя. Наколькі можна ты меня любишь? Что ты пишешь? Мне просто цікаво. Ось некие слово из 3 литр. Что же это такое? Ну да, что такое? А все, ты поставил все наше сяброўство. Я это запомнил. Боже, что отбывается? Я только чат бачу. Что вы там... Там обмен этими безруховыми поведениями, скажем так. Ну так. Новое слово в мессенджинге. Продавайте новый каратей мессенджер, да. Це треба ось так робити. Так. А что за это узроўні даёте? Ось у меня 4-й узровень, что мне з гэтым трэба рабіць? Може косметика якая здаецца. Так, прыгажосці розныя купляць. Тут гэта ёсць Battle Pass, яго можна вось так мацаваць. Гэтым чынам. А барады так і няма. Отсін, гэта слово хор? Усе піць водичку. Хтось і супраўды Що за міра косміку? Так, перапынак? Дык перапынак, давайте. Сенсі перапынак. Не, я про то, что нас примушают пить. Вы не тренованные. Не хочуть люди, каб мы стримили, я зрозуміла. А Богемка, ты там початку пропановал кожному сказать слово горбата. Ось, Крылявская, примуш кожного сказать слово горбата. Я тебе прошу, ты можешь. Ну давай. Гомзик, кажи слово горбата. Горбата? У меня ж не такие микрофоны. Нормально! Нормально, Шахраэль. Горбата? О, май. Давай ты другий раз. Еще раз. Давай. Ой, не горбата. О, вау. Воу. Инвиль?
Гарбата? Не, у меня не отрывается. Ведаеце, што это сканирование на імпостера? Вось мы зараз... Скануем. Ну, так, Тодзі, твоя черга казати. Гарбата. Гарбата. Умай, у нас є переможця. Клас. Курису. А, Горбата. Блін, ні, Тодзі, вибачайте. Это все сексизм. Лепусі. Лол. Лепусі, скажи Гарбата. Слухайте, пробачьте, я выключу майк свой. Ой, Ладно, да. другая гадзіна стрымаць, колькі там, типа, ой. Не, Тодзі было шутно раніць. Я скажу. Вы, Тодзі. Гарбата. О, Клас. Шарона. так, хто там у нас наступний? Блін, забулася. Молоточок. Пачакай, гэта не супраць мяне мусіць працаваць, гэта наадварот. Давай. Ты сам запросіў усіх. Давайте поголосуем, там поразмовляем, потом вось гэта. Давай, О. молоточок. Ну и кого же вы теперь выкинете, коли меня забили? Цікаво. Справді, що нам зараз робити, коли тоді забили? Что вы будете робить? Давайте выкинем деда. Давайте выкинем деда. Не, перезапускайте гульню, а что это такое? Палишь, Руди, палишь сам. Ну, я не могу сказать. докладно сказать, что Гомзик не забоится, бо я за им слідкував. Я не Здесь Орегано это- пропонує Опираешься в доверие, я за тебя зараз проголосую. Чат пропонує викидувати мертвого Тодзі. Варик, не натискается. Кидаем не думал тут трындеть. Так, я Мені насамрэч варыянт боль. Не, Вовремя, покуль я не маю. Забороняй казать Горбату всім, окремя молотка. Ні, Маркі ще не сказав. Маркі не сказав Гарбату, Кого? Нельга. Гарбату кажи. Зараз Я Марк кажу. скаже Ти Гарбату кажи, і ти нехай не каже. Гарбата. О май! На японські масивники. До речі, Топтуни, Богема коротше не кажучи. голосує, і в этом вельми палиться, мені Ко- здається. І що, я... Я так само за ее хочу проголосовать. Ну давайте уже голосуйте, божухна. Я устримався, Всі коли що. проголосували, Я Богема. так само. вже стримався. О, нифига себе. О, За богему. Ясно. Два человека за меня проголосовало. Вы запомните, кто это был. Червоний і хтось там ще був забув. Запомните. Угу. Нікого не А, викинули. О, Локи от Навод, меня навод, навод гульня такая, типу, у Тодзі вже А люди забили, так все, нікого не слухають викидуємо. Я буду летать вокруг вас и выть. А мы тебя не бачимо, не ночуємо. Як у Гаррі Поттера Плакса Міртл, у нас буде Плакса Тодзі. Молоточек, давай Там Горбату. в чаті вже усіх крашами називають. Молоточек, давай. Не сказать? А мне... Гарбата. О май! Ну так, криху з такою, з вар'ятєлінкою. Ну и что есть, пробачьте. Забороняють і вертають... Что? Когось Ось забили? цей гук мені не сподобався. Тому я бачу Лепуса і Богему. Тому натисну кнопку. Я квести виконувала. Трималися. Я за бачу Лепуса і Богему каля трупа. Хто з вас Ось. імпостер? Я Признавайтеся. квести Я йшов виконувала. панель робити у Так. адмінку. Мгм. Каратей. Я бачу Лепуса і Богему. А я я ще голосую, натиснув. ти скажи. А слухайте, так, а ти сам, не? Ні, я бачу, я натисну кнопку. Я навіть кнопку натисну. Некий он дуже активний А став. на вас ти кнопку натискала, а не на тіло рапортував. Слухай, ну а чому А я я не натиснув веду, як кнопку? це працює, просто так натисну. Слухай, я хочу Ти можеш на тіло нас натиснути. Богема. Гляньте, який хитрий. Гэта Лепус або Богема. Я вам кричу. Б'є молотка б'є. Але я згодний, що Богема і Лепус. Ні. Так і за кого голосуємо, Гомзик? Я за Богему, я за Богему. Я за Богему так само. Молотка. Мне на больше палится. Мені не подобається, як молоток себе поводить. Ну, мені так само. Я Лепус і коли Богема, курив, все, вирішили. побачив, коли молоток Я з якраз його десь Богема там стояли, настроїла молотка. я б забіг, і він нічого не робив, але... Молоток некий Молоток казав агресивний Горбату в став. этот момент. Я так само звернув увагу, що він нічого не робив, але він в этот момент казав Горбату. За мяне Лепус, Богема і хто яшчэ?
Ну, вось, да, докладно, все Ну чего ты... там есть импостеры. Живем. Так, я Ніколи ще не раз натисну выкинул. кнопку хочу. Можна? Важно, по-моему, але она не одразу ж... Чекаємо 10 секунд, 10 треба секунд, ще раз так. голосувати. Блін, Не утікайте. Зараз треба чекати, молоток заражити. нечто за дуже хоче Кто третий голосовал за тебе, молоток? Я не можу натиснути. Здорово. А тут Нормально. Робится. О, курва, ну. Это не твое. просто. де його рятувати? Я забула. И вот сейчас с тобой буду ходить, как Народ, ну ми зараз не вирутуємо кислород, ви що? Бяжите кислород рятовать, божухна. А Блін, мы снова Мерковым гульнем, что отбывается? До речі, а чому насамрэч? Хочу вось Лепуса и А вы Богема. на меня гнали. Капец. Ну, славно, конечно, славно. Хлопцы с Дискордом. Нормально. Ні, до речі, чому заговорили, тільки ж это можна було казати. Ну, Мой косяк. Я можем- просто- Мы можем вырубить камеру в Ну, Дискорде. ну вы что? Ну что это такое? Ну, выпадково, ну, пробачьте. Так, ми найліпші. Випадково за одну гульню некалькі разоў было у кожнага. А ти за їм этот нотатник тримаєш, так? Я привіз, мне что О, нет, давайте я придумал что-нибудь. Я вилетав, Жевжики, я там чуєте? набирав за всіми. Это лечится Хто за скаже по час смерть. гульні, ти буде казати гарбату, окей? Ну просто ось. За що казати Калішов треба гарбата? приведе. Ну коли буде Коли казати скажеш, лишній раз. А калі гарбата скажеш під час гульні? Ну коли скажеш просто, не що по час гульні, не по час голосування, потім будеш Не, по час гарбатити. гульни можно говорить, просто не про гульню. Что угодно. Может, хоть Глядзі, гарбата нават говорить. калі чалавек просто заціхае, Угу. гэта ўжо Зразумела, што нешта робіць. подказка. Ну так, конечно. Треба ўжо маўчаць усім, ну так Во. справядліва. Ні, ну мовчать усім гэта ж не цікаво. Ми для чого собрались? Ну, не, мы размовляем с чатом. Ну, А там Да. можна. Чатиком була. И поміж собой, але не на тему Треба, гульні. так, треба Да. знайти компроміс Ну, некий, тому що це відбувається все ж таки Ну, так. стрим, і коли ми будемо мовчати, це вже Ну. зовсім... Ні, ні, Ну, тут- не весело скоротить. Ну что, теперь новый раунд про вискарик. Там ось написали, что коли не касать гарбата, треба казать вискарик. Не, я агітував за безалкогольне. Давайте гарбату покинем, що ви вже, як не своє. згодная. А про що казати про гарбату? Про безалкогольне накажи просто. Безалкогольное шампанское. Пусть у меня есть. Такое бывает. Сейчас заценили котку Лепуса, якая рухаецца. Я ведаю, самае бяспечнае гэта сядзець каля гэтай кнопкі. Калі Эрікі, думаю, скажеш, ну ладно. Ну. А хто ж тоді буде таски виконувати? Ну, правда, іх що тут не шмат. Насамрэч, іх тут не шмат. вигравають, до речі, не тільки коли, ну, не тільки коли, ой, блін, зараз. Привіди так само повинні Не робити тільки коли таски. викинуть усіх, команда виграває не тільки коли усіх імпостерів викине, але ще так само, коли виконає усі таски. Тому імпостер так само мусить, ну, перешкоджати. А Богемка, чуєш, зроби інвелі грамчеш, а то на який тихає. Ну, добренько. Тут, пенсія, ти у себе сам зроби. Да і у сябе зрабі Так. грамчэй. А, у мене норм... Так. А, все, я зрозумів, пробачте. Не, ну, головне, каб яшчэ на стріме було дастаткова, мені здається. Не, я просто забув, що кожен сам собі гучність наладжує, це мой косяк, окей. Ще змокли. Что? Ну, так вось не Кастравана. казати нешта по гульні, тому вось я выдумляю нешташка. Так, безпечно, конечно, коли кнопки О! стоять. О, О, зусім Міха, іншая я гульня, калі не трындзець. У нас, конечно, вау. Пусти. Що ти, Руді, смієшся? І просто розловив? Калі... Я Вове, калі ее ми тебе гулі не розмовляємо, всі чують. Люди живы. Пам'ятайте, Руді завжди Я вас усіх заб'ю. Я лічу, що Руді справді дивний. Вам усім конец. Что, знов супротив мяне? Ну, так не бывае, пэўна.
Памятаеце, калісьці вы Заўсёды пілі, ўсю калісьці гульню вы нехта ёсць, хто супраць мяне, вось нават калі мяне там забівалі. Вось чаму так? Я бачыў толькі малатка, і то... Ну, я яго бачу, ён быў яшчэ жывы, калі я разам з ім хадзіў. Лепус за мяне галасаваў. Так. Ну, а за каго мне было галасаваць? Я выбраў цябе, то што ты не спадабаўся мне ў гэтым выпадку. За каго яшчэ мне было? Я не 100 баксаў. За што 100 баксаў? Как бы усім падабацца. Ну, так, ось як ёсць. А што рабіць, калі квесты скончыліся? Шукаць імпостера. Ну, так. Шукаць і забіць. Не, фігня. В аднікі складана назіраць Клас, я з людзьмі. заблукала. А, все, назначилась. Не, я заблукала. Каналізацыя заблукала? Ой, Лепуся, Нет. ты палишься. Ой, что я делаю? Я бачила. А что это такое? Гэта Рачей, процентка як 90 Лепус. стоит Лепус. Лепус, я Зноў бачила. 4 разы. Угу. Ну, давайте, зливайте. Так, конечно. Все равно. Схема за хомзиком выглядела? А кто на меня сказал? Ну, Лепус дакладна усіх запіша. А Руді чаму за мяне галасаваў? Вось ён падазроны. Ты так само. Я вас усіх Ты так позабіваю. само. Ты так само подозронная. А, не пошанцевало мне, конечно, бо шмат вас было там у тым месцы. Так, нас 4 засталося, да? Давайте голосовать. Так, я зараз кнопка адновіцца, я буду за Руді. То есть так, ну вот не поразважаешь. Гэта адзінае, што Я вам ўжо дапаможа. сказала, ён для мяне дуже падазроны. І плюс ён за мяне галасаваў, хаця я на яго показала. Ну, каб адвесці ад сябе. Усё А так ты- і есть. Слухай, я так скажу, напэўна, я ўсіх астатніх бачыў натоўпам, які рухаліся, а цябе одну. Конечно. Я ж казала, я заблукала. І я ж йшла не так, як хотіла. Тури, что ты думаешь? Тут у нас решаются проблемы. Ой, молодь. До речі, Кюрі так само може бути. Дед і бабка побилися. Батя з дедом знов напилися. Каратей, давайте, ну что, собрались голосовать или не? Ну, Давайте, что вы там Так а за хотите? кого? Так я не За ведаю за кого? кого, но она хотела голосовать, я не ведаю Тури, за голосовать. кого ты заголосовала? Не скажу. За меня. Потом дознаетесь. Я за Янвильку. О, все, правильно, выгнать Ну, ясно, я Богема, не... покажи нам. Вы импостер выиграли. Я ж кажу. Я ж кажу, импостеры выиграли. Ну так, Руди. Давай, забивай меня. Вас. Забивай смело уже нема розницы. Что, гомзик? Ты не один гомзик. Так а як я тебя забил? Просто... Ты А, не один з живых гомзик застаўся. Бананом кинули. так, ладно. Ладно, у нас еще есть шанец, да, сгодны. Я просто забыл, что у импостера кулдаун на... Это... Ты ізноўку забыўся пра існаванне курысу? Не, я сказал, что Тёмным у импостера фоном. есть еще кулдаун. И я забылся на это. Я думал, что он ранее забьет, что emergency натиснуть можно будет. Все, я проголосовал. За кого? У Сенсі. За себе, но... Ну, Сенси! Браво. Зрос.
Я ж сказав, що... Ё-моё, у нас это... Я ж сказав, що я вас усіх позабиваю. Чому ви мені не вірите? Вы Хищный, блин. Поглядите на его, что он творит. Я всю хуйню вам А кажу, что чё я вредно? импостер. Я вам всю хуйню кажу, что я не импостер. Вы, бля, ко мне не забиваете. Руди вам кажу всю хуйню, что он импостер, вы его не забиваете. Ну, у Руди харизм просто до холеры. Что есть, то Блин, есть, пробачьте. хорошо. Вот дякую, бля. У Гомсика и Руди подобное строй. Я подумала, что это Гомсик импостер и ходила за им привидом всю гульню, капец. Там за скали ты за мной ходишь, там, ну, кстати, за... Тебе пишется, кто... Да, тебе припишется роли. роль. Ой. Так, можна відзначити. Я вас усіх запам'ятаю. Да лепей Руди забей. Коли Бомж буде мовчимость. усім. Читаем, бо я на хост. Тоді, ти ж ведаєш, я тільки за тебе. Что? Кто это сказал? Бомшу. Ну, я спадзяюся, што мне больш імпостараў не дадуць, бо колькі у нас 3-0 ужо. Это все потому, что вы переговаривались, типа, хуй я импостером был. Потому что Ну, вы ну. забывайте робить таски. Коли ви хочете зробити Я, звичайно, роблю все просто таски. Раніше, чим я помираю. Ну, не забывайте. Я про то, что не забывайте робить таски. Ну що там? Вроде ты импостер? Що, нельга нічого Я говорити. импостер. Нельга нічого говорити. Я Всё. імпостер. Руди, расскажи анекдот про Янку Бриля. Я мой импостер. Я імпостер. Блін, Анекдот чомусь був. чомусь це знову Ну. у мене трабл з гуком. На Такої стриме? ролі хтось бачив? Я была на виводці. А что она дает? А. Расскажите мне про додатковую роль. Можна глядіти усі пульси, і, до речі, я бачила, коли забили шею, коли не знайшла тіло, тому я пішла шукати тіло, менавіта, ну, ось з такою метою. А яшчэ можна, ну, власне кажучи, все, по-моєму. Інвіль, коли ласка, скажи я ще раз гарбата. Так. Гарбата. Так, ось это, ну, ось я тільки що ось забіг Лепус до нас, і я вибігаю, там труп лежить, я одразу навіть не зрозумів. Это 100% Лепус. Ну, не 100, Руди. добре, 90, 80. Я не поспіла навіть Ну, зауважити, так, що это я. відбулося. Ну, ми стояли, робили, я зробив задачку. Стояв, коли мені ніхто ще забіг зробив. А потім ти, і тут труп, і ти нічого не зробив. Ти ж не А натиснув што? навіть. А так я не ведаю, першы раз гульню гуляю. Гэта. А, Што нормально, выбираем? ты перший раз гуляешь, скажу. Прям Люблю, чудовно. я. Першы раз на уровень мой поглядзіце, ну. Не, я про то, что молодчинка, больше, чем у Руди. Щоб я сказала гарбата. А що більше, Я чим у тут Руді? померла, там Уровень, погляди. У його Ну. тоді шостий. Я на самом деле спробую згадать, кого я бачу у однім покої со мною. Так, послухайте мене. Раней... Тоді, ти самий перший був у покої, чи ні? Что? А Э, я почему? О, пока хтось- живий, давайте закину. Я коли прийшов у Електросіті, Ладно. хтось там уже був. Я спробую зрозуміти, хто. Молоток. Будочку, Я был, покуль был живый, просто там ребят. могла меня забыть Курисус, но не забыла, значит, она хочет за все не импостер. Ну, просто так закидываю. И она была побольше со мной. Все. И голосую, значит, за Лепус. Хейтеры. Люблю хейтеры. Це зона хейт. Вариантов інших нема просто. Я не хейтер. Хейтеры, это коли не выкидывали. А кто за Руди Ладно. голосовал? Ружовенькая и А Феликс. я не Опа. поглядел на кто там за меня голосовал. Две штучки только за тебя голосовали, Руди. Базилета я вас. О! И ружовая. Где? А голосовала Слухайте, ружовая деда богема. Руди, Давайте богему слухайте, выкинем, деда а? Не, хопецький, дай Всё. богему. Не, Про гульню не. все. Все, про гульню все. Ага. Тут Локі кинув Єшебіцу і каже викидувати Тоді. Не, ну За так гроши. это Я тебе это пригадаю. Хвилиночку, Ёкарный поважное бабай. господарство. За Руди голосовали только два человека, Лепус и Богема. Тому давайте выкинем Богему и За выиграем. Справедливо. що? За що? Ляпи, Ні, ляпи ні, богему. ні. Бачите, Богему. я не обоє імпостери, тому що, блін, що за фігня. Та ну, Я За Руди только два человека проголосовало. Алло. Богема, ты безалкогольным шампанским напилась, и что? Выгоняем богему, все, я за молотка. Молоток, Понятно. ну, в смысле, Я богема. все зрозуміла. молотка. Я, молоток свой хлопец. Подается. М. Ну, бля, а вот коли это не Богема, то это будет Вось. глупо. А ты Вось. будешь ты, что? А Богема за Коли молоток. это не богема, то Бійте ты. молотка, моє опошнє слово, бійте молотка. Ну, ты же голосовала за... Ой, А курянды, Это киприоз. все потому, что вы не меня выкинули. Вы что, не бачите, что это гульня врудує ваші зносини? Тут два. Ой.
Слухай, Мяне мне не пода- молоток марнуе. мне- А, ладно. Мне падаецца наши з тобой стасункі Вышли Да, на да, новый уровень. ну так ад іх пакутаюць іншыя людзі. Неяк павінна па-іншаму быць. Так, Так. що там відбувається? Кислород. Як заўсёды. А кто любит выключать кислород? Ну, А кто еще выключал кислород? але я мёртвая. Вось А во, Марк, А Марк, можна Марк, про гульню Марк, не гав- Марк, Марк, Марк. 100% Про Марк. гульню, Маш. про гульню нельга гаварыць. Маш. Нагадваю, што про гульню нельга Дарэчы, так. гаварыць. А Руді, я мы тримався, пригадуємо- до речі. Я тримався. мы прыгадваем мінулыя стрымы, як я адключала кісларод. М. Мгм. Ну, голосуй, Ну и то, что, значит. ну и то, что Я не кислород пам'ятаю, отключили все ведают. як це звати. Это Марк, это стопудово Марк. Я бачу, як он уходить от тела. Я На собою- месте, на месте, где была авария, нагадаю еще. Ага. Ну добре. Як сказати. Нам Ері пише, що ми знову бярковуємо, то бок завага от Ерики, я так розумію. Это ж Ну Ерика, так, Ерік конечно. Куряні, так? Так, так. Так. Зарані. Мне завага. Що, Так, Ну, Марки? ну. Ну, О! Богем, пробач, просто ти за Руді голосувала, я не веду чому. перемога. Я вас Дякую. люблю, Ось так. господарство. Богемка, чому ти за Руді поголосувала? Я подумав, що ти імпостер. Блін, Що я це не було? подозроним подався. Погляди на мяне, богема. Конечно. Погляди на Звони. мяне. ну. Ти просто максимально подозрённый. Я ж Про про що? що? Скрали дітей, Я тому бачу- що це би ти. Мне Потому больше, что я черный? мне больше подозренно было, что вось коли Инвель забили, Богема в ту же секунду каже, каже горбатость, щось такое, и короче, такой, я прям А там просто Сделаю в чаті это. попросили, і дальше попросили помовчать, коли я кажу гарбата, так що Так, помовчите. всі мовчим, Інвель каже гарбата. Готові? Гарбата. А. Треба буде зробити нарезку у Тіктоку, як всі Гарбата. кажуть гарбату. Сама гарбата нарезка. горбатая. Гарбатая. Кино «Горбатая гора» уже новые сенсы Горбатая некуда гора. бывает. Гарбата Тікток. М. Так, що там, починаємо ці, що Молоточок кого? я ще не сказав гарбата. Я казав. А ти ще раз скажи. Казав, Казав. казав. Всі казали. Всё. Всі ж по шерзі казали. Ну добре. Я хотів це скажіть, але мені ніхто примусив, і забув хто. А я його згадаю і отпомщу. Хто покуль головний імпостер, спрашивайте у чатику. Чатик. Лепус. Орел, до речі, Орел, ти сам Проголосуйте. Орел завітав. Орел, вітаю. Проголосуйте. Чатик. Король білоруського Вархаммеру. Це самий імпостерський імпостер. Вітаночки. Так. Танки. Вітаємо. привіт. Віншуем, жадаем. Жадаем гарбаты. О, О май. Руки на стол. Кацін узнавіла свою підписку на уваход у Каціну сім'ю. О, дякую велике за те, що застаєшся у сім'ї. Так, я когось знайшла. Уценься, молоток. Ці просто знайшла. 5 студий. Мені здорово, репус не подобається. Ну, я уже, давайте. Слухай, мне падаецца, Не. гэта пайшло з таго моманту, як він сказав, що ти мені подобаєшся. Нешта у вас Не, там відбувається. Ён просто нейкі час стаяў, калі я рабіў квест, он стаяў за мной, в сэнсе, ну, далёка, чтобы рабіць квест. І потым, калі я пайшоў, спачатку как бы пайшоў за мной, а потым пайшоў кудысьці ў іншы бок. І мне гэта падалося падазроным. Я не кажу, што он імпостер, але я просто кажу, што мне падалося Крацей. падазроным. А зараз я скажу, што Гомзік стаяў каля нейкага шчытка, чакаў, пакуль усе разыдуцца. Я так падумаў, што калі ён стаіць каля шчытка, зараз ён мне... Гэта было ў галоўнай зале. Калі ён, значыць, стаіць, значыць, чакае, пакуль разыдуцца. Я пайшоў за Інвель. Інвель знайшла туды, куды яна ішла, я ўбачыў і рожкі зялёныя, і смайлік, і яна знайшла труп. Значыць, гэта дакладна, ну, хутчэй за ўсё, не Гомзік, а нехта іншы. Таму што, калі, ну, у галоўным жа ў зале няма мысліслюка, таму наўрад ці... Мне здаецца, що грильники тихі занадто. Так Я там заўсёды Да я тихі. знову на квесті. Імпостера ж 2. Нават калі гэта не зрабіў А Гомзік, я тебе баюся, просто не буду з тобой хадзіць.
Так, добра. Я це Маркі, примушаю. у Маркі нейкія поінты былі, давайте паслухаем. Які поінти? Мне здаецца, ты Нічого не нешта... ведаю. А, Я ты казав нічого не про те, ведаеш? що є інший імпостер, окрім Гомзіка, якого там вже кажуть, що це не ён. Чому ти його прикриваєш? Гомзік крабіка чухаў. Файны поінт. А я все ж таки думаю, што гэта Рудзі. Ён заўсёды, калі імпостер, ён пачынае галасаваць першым. Вось так О. зразу была. Вось, і Только гэта, один конечно, момент, что я... Роді, ти імпостер? Так, я импостер, Ой, это он по-первое. сказал. По-другое, я проголосовал устрематься, а не спруть когось. Ну, раз ти создався, що ти імпостер. Ну окей. Все просто. Ну все, окей, так і працюємо. Уньк. Я ж казала, Ёсть. я Лачина. Ты больше не веришь? Найс, Нифига себе. зачурить. А що так Я ж можна кажу. було просто сказати, що ти імпостер? Ого! Ён заўсё, я ж кажу, Ён ён мінулым заўсёды разам калі- гэта казаў, вы не верылі яму. Ён Ой. Гулю казаў, што ён Я тому, імпостер. я тому испытал. И, ну, типу, мне сопоставилось, что он минулый раз сказал, и зараз каже. Треба голосовать, значится. Ну, у нас таски. А прывіт Що можа гэта рабіць як іх Таски? саботаж. Таски Не, так, саботаж. привіт, Не, можна саботажа не. допомогти живим. Я хочу саботажы рабіць. Нельга. таке? Ну, Не, Я привіт, хочу привіт, помсти. імпостера. Помсти. Помсты, я хочу усіх забіць. О, У адмінці труп. Капець. Тільки нікого не бачу, на жаль. Там басав забил? Я у кафетерії була. Гомзік быў у рэактарнай разам са мной, значит, это дакладна не Гомзік. Со мной был? Ну я ж за тобой хадзіў, ну. Я не заважу. Бляха. Это дакладна не Гомзік. Значыць, хто мог быць у адмінцы? Это не Інвель, значыць, Кур'юсу, Багема, Шаграэль. Я была у кафетерії, я тільки що зробила квестик і пайшла далей у... Так, я бачу, так. Перелік. Угу. Значыць, Шаграэль ці... я була там, Я де на реакторі передня когось частина. робив, Я пройшов пройшла... А, слухайте, Шаграэль сказаў мне, што рабіў у рэактарнай рабіў Гомзік, значыць, я супраць цябе падумаў. О, Вось мне согрели так само. Мне здається, що він сам забив, сам знайшов. о. Так, Найс. хто? Гомзік? Ці Шаграэль? Я заблыталася, прабачце. Ну, лічыць... Я сам за себя, да? Я зрабіў вывод, бо Гомзік быў у этой рэактарнай. Приглядитесь до Лепуса, что с он так. А, все, Шаграэль Я спаліўся. заблыталася, за кого галасаваць. Ну все, тады зразумела, хто. Хто? Ну, Кур'юсу. Не. Про гульню нельга гаварыць. А, все, можна. Всё, 5 секунд будем говорить. про то, як заблукаць. Давайте пакуль это мёртвые шепчуце СМР. Ну, як это... А не, я Ну не... все, дакладна. Ой, мокшу. Это не СМР. Кто ему сказал, что это СМР? Бачите, мертвые рогочуть. Заблокуйте гэту калі ласка, адміністратор. Я спаць хочу потым нормально. Подзяліся гэта ротом. Нормально. Так, зараз у нас... А що, вам таски робити не треба, чи що? Що ви всі... Я Про гульню Побочки нельга робіть собі гаварыць, таски. про гульню нельга гаварыць, про гульню Віды, нельга рабіце гаварыць. таски. Про Блін, гульню нельга гаварыць, нагадваю. Гомзік. Виноват. Ми ж не абмяркоўваем, што забудзеце. Ну, ладно, Руді, што трэба рабіць Тодзі, Малаток, Лепус. Калісьці даўно 4 народы жылі ў свеце, але неўзабаве народ агню развязаў вайну. Толькі аватар, уладар усіх 4 стыхій мог спыніць захопнікаў. Але калі свет меў патрэбу ім больш за ўсё, ён знік. Прайшло 100 гадоў, і мы з братам знайшлі новага аватара. Дзякую, я не адзін наркаман на гэтым стриме. Вельмі прыемна. У чараўніцы паветра на імя Багема. І хоць яе мастацтва чараўніцы паветра было вялікае,
Ёй трэба было яшчэ шмат чаму навучыцца, але я веру, што богема вырытае А, свет. дык мы ж кому богема Ну ўсё, гэта кур'юсу. Нет, карацей, это я была на секьюрити, я бачила, Не-не-не. як это возле тела этого комзика это бегала, это Юнвиль на камере. Так. Не. Я Я бачу, што Крюсу бегала са мной з гомзікам, я пайшоў рабіць таск, гомзік пайшоў у іншы бок, сказаў гомзік Я каскі. ніякіх цел не бачила, і як былі бачила, я б іх зарэпорціла. Мертвые молчать. А Я хто не мёртвы? Інвіль не мёртвая. І, Ну, просто я про себе не наговорил. галасую. Удалось Я дорога. нікого Это апошні шанец. Ну ці Інвіль майстар гульні. Класс. Ну, віншую! Ніколи У нас такого не було, навіть я знав, забиться, перемогла. Блін. Рогатая просто моя повага. Парам-парам-парам. Капец! Ну, ты, конечно... Я ж Я кажу, кого трэба не зашыць за Інвіль, яна небяспечна. Яна Просто подтверждает easy. свой минулый, да. Это... А Я ж так просто само узял показываю, увесь удар на себе, Інвіль вытягнула каточку. Ну, только так. А слухайте, а што, можа імпостер сам зарэпорціць труп? Так, може. Конечно. А, ну, Да, я не можа. ведаў. Блін, ну, Будем конечно. ведаць. Я також Буду этого не ведать. ведал. Я ж Нет, першы раз тогда, наверное, гуляю. мы Імпостер спалили, я яшчэ тогда і это галасаваць сам зарепортил. супраць другога імпостера можа. Так. Я ж супраць Руді галасавала. Так, там была такая тема, что богема Держи, проголосовала Чисто за на Рутива. подсуках, конечно. Руді, Ніхто на парад про його не один подумав. постер А, є. крабик Він не погладить. палишся. Я Скажу, буду... тебе не не яйцерку шпулять. Што, Дайте мне што, крабик, дайте мне хто крабик паліцца, погладить. дзе паліцца? Я слухаю Руді, так само по раду, ну. Так, таму што ты пачынаеш першы галасаваць. Мгм. Калі ты імпостер, будь цішэй. Не, пачакай, пачакай. Тут галоўная паслядоўнасць у сваёй тактыцы, нават калі Ты яна і пачынаеш неправільная. першы галасаваць, калі ты імпостер, і гэта вельмі заўважна. Окей, все. Наступную гульню адразу першы буду галасаваць. Давайте, натискайце. Я уже галасаваць хочу. Нормально. Націснем адразу за Юнвіль, проголосуем. Ну а там уже за кого уже Давай. атрымаецца? Хто першы под руку трапіць? Ён мне будзе помсціць за тое, што я яго падставіла. Нагадваю, не гаворым пра гульню. Мгм. Руди, скажи, что ты робишь с своей бородой, как она была, росла такая великая и пригожая? Ну, расце яна сама па сабе. Бок, яе прымушаць не трэба. Серьезно? Там не Ну, так. Там вот ты с пистолетом перед ёй там бегает. Там просто ёсць момант, што калі ёй пашкодзіць, можна пашкодзіць сабе. Таму нам трэба з ёй дамаўляцца. А, в смысле, я думал, что коли нехто пошкодит твоей бороде, то им пошкодит себе. Не, это не так працуе. Ну там прыклад, там есть, конечно, взаимозалежности свои асаблівыя. Сколько Есть. живых людей пошкодили твою бороду? Ноль. Я тебе скажу, что я зараз подумал про то, что моя жонка не бачила мяне без бороды. Сур'ёзна? Ёй жа- Закрылі дзвер. А мы з ёй живем 9 гадоў ужо. С 9 годов. Нормально. З 9 гадоў, все так. Хто коточку забіў? Хто коточку забіў? Хто коточку? Не. Не будь секси горбата, что Так, ты так, зробишь? Ну, Кому не пощасціць. Так, Григорий, что скажешь? мінулым разам Ну, гэта коточку не з правага першай боку. забіла Я Інвіль. робив квесту Communication. Не, я Инвиль не равнує, по-любому. Ніхто не за її не Знову бив. Інвіль. Мгм. Я проголосовал. Руді Руді галасував. сказав саме перший. Так, Я сказал, я проголосовал. У меня не майнфу, я просто пропускаю голосование, пробачьте, я не веду за кого. Блін. Ну, і зноў... Рандом. Не, Ну я по класіці. До речі, а хто бачив, які листья Це скидав, я ні? його. Побач, у кафетерії, ні? Не бачив ніхто? Ніхто не бачив. Ну, дайте мені яку-нибудь індульгенцію, коли хто бачив. Ну, ладно. Ты проголосовали, да? Ладно. Я что за хих? О, снова вы что, пошалели, ты что? Так, кто там за меня голосовал? Это 100% были те самые. 3 імпостери. 3 імпостера. А, я живой, импостеры, ёкарный так. бабай. Так, ну все, розмовляємо, дай про твою бороду, Руді, Всё, розкажи про гульню ось. не говорим. Сенсовало. Скажи, як це було, ти відпусти бороду, тебе одразу жонка з'явилася, чи там який час потребився, як це працює? Ну, коли кахаешь, отпусти, это по-перше. Вот. Отпусти бороду. Так. Ось. А що там було питання у послідовності, яка була? Так, спочатку борода, потім жонка, чи як? Ти, ні, на який проміжок часу? Ось ти відпустив бороду і на наступний день ти вже женатий, так? Чи ні? Ой,
Я нават таску Ой. не паспеў зрабіць. Хтось Ще одна забиває котков. Готов. Хто забиває котов? Хто Я не не любить ненавидеть котов? Наступний? котов. Собака, напевно. Богема хвалюється, що Яна буде наступна. Руді собака. Руді собака. Лепусі ти так само Руді наступна. собака. Мені наступним зараз. До речі, Руді, ти супроти мені голосував, чому потлумач, ласка? Кажи Ну, ау-гау. Руді, Орегана Руді. пише бережіть Лепуса. Лепусі ти, напевно, наступний. Я за гэтую гульню а ні разу інвіль не бачыў. За гэты раунд. Ага. Я також не бачу її. Сама. Де сидить А я там. все ж таки за Руді. Бо він Да дуже каб класний. вас. Дякую Богу. Зараз Цікаво. перевіримо. Просто супроти мені Руді голосував у такому питанні чому? Мімо. Руді. Ясно, що це готов. Руді, як справи? Ну, Що наступний так гульню. складано? Що Що там так по складано? бороді? І одразу Дик ось молоточок. Так. забили Інгвіль. Ну, що там про бороду було? А я просто подумав, що треба голосувати супроти Ти тебе, дайте Руді. Пробач. квест виконати, божухна. Я один Слушай, успел. лезь до щитов добег. Пробачте. А що? Значить, У меня, так, у меня подожженный Руді. поважане громадство. Так. Марки любить Послухайте. котков, кажуть. Послухайте, кай ласка, мяне. Калі вы не імпостер, то ведайте, што я не імпостер. Все. Ага. Потому что импостеры и так ведают, кто импостер. Лепус, что ты Почему? со мной ходил? Я Тому тобі що не я вірю. завжди з тобою ходив. Тоді, ты мне не веришь? Ні. Я тебе... Я нікому з вас не вірю. Тоді, я завсёды кажу правду. Тебе ж коти так само. Мені не подобається, як молоток розповідає. Я як Чому ти американ... супроти мені голосував, Руді, Поліцейський. потлумач у початку? З чим я тобі сміх подобався? Ти мою анімацію бачив, що я листя скидував, чи що? Чому ти супроти мене голосував? Руді, я пам'ятаю. А, ти тому супроти мене голосуєш, чи що? Конечно. А який ще треба Тримаєш находив? навіть. Психічний ти чоловік. Все, голосуйте, голосуйте. Блін, Я вам ще раз да кажу, я не я ведаю, за не кого. імпостер. Блін, може Просто запомнити, віддайте. коли некий тихий сидить собі. Я не складано, у меня мозги кипят. Ось там у тебе і кипять, бо ти імпостер і не ведаєш, і- що робити. На мене ще хотів так само перекинути ці стрілочки. Ну, Не, ну ты стоял за мной, коли я квест виконував. Чому ти свой квест не виконував? Я за тобою стою постійно, Я я не за хожу Гомсика. робити квести, бо я О, боюся не бути викидывайся. забитим. Так. Давайте Не, викинемо. не, Тут, до речі, Аргана Рейч тоді викинуть, Я не як вмію эту традицію. гуню гуляти ще. Будь мені. Да и мне не выкиньте просто и все, боже, что вы. А, мені ж Старі треба... традиції. Кидайте Ёбаный Гомсика, бабай. кидайте Гомсика. Несразумелая Руди, наголоси. ситуация. Просто раз, коли выкидываете гомзика, вы Так. выкидываете и того. А вось и два импостера испалились, корочей. О, спалився. А кто белил? Кто Ой. белый? Кто у нас белый? Ой. А, Ну, молоток. Навіщо ти це зробив? Ну, я подозревал. Не Руді. говорим про гульню. Ладно, Руді, мертвый тому про бороду не расскажем. Можем хіба що його викопати і поговорити на бороду. Ні, мертві якраз можуть поговорити про бороду. Да, все могут Так. поговорить Я про живий. бороду. А, Про бороду все могут? могут поговорить. Ну. Борода это файно. Я ще не побриюсь. Господарство, я бачила Що ти бачила? Лепуса, і він забив молотка на моїх очах. Літерально. Я бачила. Я згоден. Молоточок Я згоден. робив квест. Добре. І, короче, Лепус заходить. Лепус по поводинах дивний в гэтым раунде. Так, Лепус, напевно, і забивав каточку, каб ніхто на його не подумав, що він своїх Ні, валить. слухай, ти вже Это- з чим кажеш, аби що. Я не думаю, что кто-то задумывался. Сложная схема. Я не думаю, что кто-то задумался, что троевой минуты по каточках идти. Я не ведаю, каратей, це Лепус, я все бачу. Забивается после кота. До речі, тут цікавий баг у гульні, що ви стояли один на другого наклавшися і були як один. І я Ну, там ми вивчив. виконували один і той же квест, просто. Ні, так просто не було видать, що у вас там два, реально. А, ти хотів мене забити. Ну, О, серйозно, ти хотів... да, каточок так само. Так, Тасик, ну-ка Ясно. зробіть як треба. Капець. Бах. Это все бах. Всім Опа. багато баги. Опа. Хто? Хто Я знаю, репортить? що Ну Богему. что?
Марк, знайшов а не богему. Ну что, давайте, спрашайтесь, кто из вас. Я ходил квесты выполнял. Тоді, я просто ходил квесты выполнял, а Я чому не бачив, ти? що Тоді пішов вниз, Я пошел И- так долу. і я пішов сочись за Гомзиком і знайшов богему. Що А де за- ти мене шукав? А я бачу, як ти від початку побіг наліво, я побіг за тобою. Это Марк. Ну, конечно, Марк, коли ти починаєш это, Давайте. боронить. Идите меня. А як тебе переконать? Я ходил таски выконывал, мне не Так, мали. Это все твои аргументы? Класні у тебе таски. Ну, я если кепко подманываю. Мгм. Мгм. Вось. По мне одразу бачно. Не переконали. Я хочу больше аргументов. Это чому я обороняюся? Ось пускай Марк Чому ти обороняється. обороняєшся? Дай. Так я побіг за тобою, я пішов тебе шукати. Накинься на Знаешь, Марки, богему. ну кажи, что буйон, импостер. Ну, забив богему, одразу зарепортив. Ну що ж. Тому що ну схема да. просто така. І, до речі, менавіта ён її вже використовував, зауважу. Я використовував? Ні. По-моему... А, видишь, мертвый. Я так не робив. Я прошлый раз, коли мене спалили, я біг і мене хутко знайшли. Я, звичайно, так не роблю. Що ти робиш? Звичайно, не роблю, знаю, зараз Нормально зробив. не роблю. Монетка. А монетка гэта собачка Ну, что Игоря, ты- подписывайся на Два инстаграм злотых. собаки и дух монеты, все. Это Гомзик, это Марки. Де? Икс. Пунь. Марки. Я прошу калікаді Сатодзі, бо це тоді good game. Что? Щось у Тодді магічна монетка, мабуть. Повирішав, малайченька, бачиш. Вау. Ти вельми спритно згуляв, ти малайчина. Тобі зовсім трошки не хапіло. Лен не змог нічого зробити з моїм чарівництвом. Там, ну, Твоєю монеткою. бачиш, Ну, там реально. 50 на 50 Ось вона було. магічна, Ну. чарівнична. Там уже 50 на 50, і як зробиться? Слухайте, а что такое переворотень? Бо я А, правила не ведаю, ну, что это значит. Я там читав до Около. гэтага, гэта типа ти можеш перетворатися Ну, у гэта когось роля із імпостера. тих, хто є. З гульцов? Так, так. Ось я Давай, бачу а- одну Ну, гульню, подставить хтось у когось молот... чи що? Так, так, подставить. Я бачу, що у молотка хтось і перепронався. Это я был, так, было такое. І у мене перепронався? Коли? Так. Як? А О, давайте такое. поставим ось, ну, я міркую, що стрим уже... И ну, мне не уже сподобалося. хутка будзе завяртацца. Так давайте на апошнія годні поставим, каб вот гэтыя Переворотні. дадатковыя ролі былі на 100%. Ну, то бок, каб яны абавязкова былі. Каб было цікавей. Які? Мгм. А Я колькі думаю, ми ще я підтримую. гуляти будемо? Ну, я думаю, Ну, уже 2 години сидим. А, 2 Ну, так. години? А вам Ну нормально? так. круто. Я Ну. після гэтага бомбежка водичкой все ще думаю, коли ми скончимо. Просто так хутка час ляціць, так файна сидім, што нават і не заўважыла. Типа 2 hours later. Ну так файно сидим, 2 hours later. Ну все не файно сидим, и так до раницы. Воді, Орегано, куди, за що? Хто і навчив Я заливати не хочу, водою, я не розумію. хочу глядеть. Ну, Орегано, тобі стрим не подобається, чи що? Ну все, Орегано намекает, что пора закругляться. Завтра на Эри, заливай водичкой. Нас все заливают А. водой, просто копцы. Ну, Завтра на працу олени усім. Ах ты, Главное, Руди, чтоб ах ты заливал негодник. Головне, щоб чаще заливав, а не сусід зверху. Так, ну що починаємо? А ти поставив? Понеслась далей. Так, я поставила. О, ну так Там у Что? одного только 90% шанец. Ну що, Просто давайте яшчэ каточку ці две і будзьма Давай, закупляцца? так. Боже, Тут все так заливают само. водой. А. Бачите, что в чате? Куда? Куди, У меня вода сканчивается. Спиніться! Треба одна йомістість для піть і не А. піть, розумієш? Тоді не треба буде з одного місця Уставать. Здесь загибли на одразу. вулиці, і так снега нема, там дощ. Стріляли всіх. Снова пить все. А, О, мой пузыр. Чулі голос богеми? Я, напевно, хтосьці не крумейт. Так, у гульні не про гульню. А ми всі були побач. Усі чулі, я готова. Не про гульню.
На А ты вулиці старий вже душний надоело дід. Добре. дощ. Хопить води. Так. Так, что уже наробили? Такой электричный мне. Гэта реактор, божухна. Кто такие спрытные? Бежите до реактора. Капец, я вверх. А, там гомзик. Ага. Все нормально? Я тут такая. Так, Чё? я снизу. У нас помер хтосьці. Хто? Хтось скажи. Вера у людей. А чому ми про гульню Не знову? про гульню. А, божухна. Хобіт шутарить, камон. Пробачьте, я не хотела. А, Вроде помер. Вроде деда забили. Все, И мне будем без здається, деда это сидеть. проблема. Всё, дед, А, дед. Все- Написали же дед, ну, дед. Так. У нас минус Просто дед. дед. Так, Його ніхто не забив, він просто помер. Ну, А. Чекай, Вадим, чому ти про кнопку це зробила, я не розумію. Послизнусь. Богема. Я вам кажу, гэта богема. Не. По-першае, чулі я Не. голос, а по-другое, Это- яна вось- это Я- яна сказала, що у нас Я не мёртвая. импостер. Я вам могу сказать, что я не импостер. И я просто... Імпостер би так сказав. Упевнений, А з що якого це не ви богема, хотіли? бо ми разом з Йой. Ні-ні-ні. Дайте я допустим, думаю, що це не богема. розкаже. Мы разом, ну. Были богема, я, молоток, хтось ще. Я Я был. был. Я думаю, Я это щось кимсь Инвиль. була. Она некая агрессивная, питання. мой бог. Богема, питання. Чому ти репортила труп на кнопку, а не на тіло? Так, Мені До гэта речі. таксама збентежила. Тому я і кажу, що Блин, я Скажи не на гэта ведаю, пытанне. мо- Окей, Мой- богема. Можна, моя роль богема, дозволяє Всё мне зразумела. убачить гэта. Я Что помню, есть? что это Юнвил. Я могу... а де я за Інвіль? Я Я за помню, богему, что- бо вона репортила ніяк дивно. Не, вы дурные, не. За что? Я не сказала чому. Ой, Ну Я- вот. Ой, сорки. Не про гульню, нагадую. Так. окей, Руді, а ось борода, ось що Я ти здесь помер. робиш? Ти просто миєш, ти, не веду, там, косички заплетаєш коли-небудь? Ти по вікнах помер. косиш, ось, розкажи, коли ласка. Руді? Третий раз скажу, я помер. Ой, это отмазка, давай, рассказывай про бороду. Мертві можуть говорити про бороду. Да, про бороду можна? Що за питання було, молоточок? Завивал ты у косу бороду свою коли-нибудь? Косу? Угу. Боже. Прилетел, ты что? Квест не виконав. Ой-ой. Я, короче, знайшов молоточка валяючогося, причому він біг за мною, типу, я пішов квест виконувати, вертаюся, і він уже лежить. Слухайте, Марки был коли Хто мяне там був? налево. А ось там от і фішка, я не бачу нікого. Марки І был ми налево можемо от говорити, головного зала. Але гэта не яна. Ну, мы з Курису двойчы пересякліся, і была выдатная магчымасць мяне забіць, але яна мяне не забіла, так што гэта не Курыс, дакладна. И Марк был со мной близко. Угу. А, там за нами лётаў хто яшчэ вось нехта быў, каго я бачу. Гэта не Інвіль была, не Куріса, гэта быў Напевно, я був. Тодор ці Гомзік. І вось Марка забілі. Я з кимось двох. Що ж, Я Граель був. тоді? Я побіг Граель на реактор, був. по Граель дорозі був, бачив Марки, Єнгель Дякую, побіг молоточок. вниз, і все, що я бачив. Я думаю, што гэта ж Граэль. Я Бо, подпомню. бо ён быў каля нас, таму што Марк, мы з Маркам зайшлі ў одно памяшканне, я пайшоў глядзець таски. У електричний. Я праз верх ішов, і Єнгель пайшла вниз. Я, ну, одразу налево пішов, і со мною ще два чоловіки були. Ну ладно, я можу А за помиляюся, кого всі голосують? Ну добра. А за кого всі голосують? Чекайте. Я за Чаграэля прагаласаваў, бо былі разам блізка Маркі я і нехта здалёк прыйсці наўрад ці б змог да Чаграэля у это вось каля самай галоўнай этой нашай галоўнага пакою, як ён называецца. Я просто спробую зрозуміти, я зачата не поглядел, з ким я бег. Я бег з двома чоловіками. А, до речі, слухайте, коли я бег з двома чоловіками, Шаграэль, ти там був? Да Шаграэля просто. Пройшов Ну, праз типу, верх. я потім зловив молотка, з молотком пересекся, зайшов в квест виконувати, вертаюся, причому, ну, там, за стінкою літерально, типу, може там свой квест виконувати, що, літерально за стінкою в електричності, вернувся,
Так усе уже проголосовали. Да я пытаюсь зразумець, за кого голосовать. Ну что? Блин. Нехта хитрый, значится. Тады гомзик. А может, Ну, что сразу гомзик? Ну, потому что мы были близко я, Марк и нехта третий. Значит, это был не Шаграэль. Пробачьте, у меня голова тут летела. Ну-ка. Значит, там был гомзик. Ой, я за ім бягу, уцякаю. Ой, это маўчаць же трэба, все, пробачьте. Так, не про гульню. Угу. Дык ці давіваў людзі? Ой, Ребята, вы чули, что Гомзик сказал? Я забью молотка, он сказал текстом. Я забью молотка, а потом, ой, я забью за молотком, и я такие, что, вы не чуете, что он скажет? Ё-моё, Гомзик проговорился. А что ты придумал? Капец. Ты что ты придумал? Ты что ты придумал? Ты чули, что он сказал? Я забью молотка, ці не? Я не Я забью молотка, ой, ну это вось, ну вы зразумели, я бачу, я там хотел. Ты что ты придумал? Я Психичный. это чу, я выразно чу. Не, ён, конечно, психічна, але іншы раз гаворыць сур'ёзныя рэчы. Ён просто шмат гаворыць, таму не прыслухваешся асабліва. Добренько, что, по апошней? Давайте апошнюю, Апошнюю. фінальную, final countdown і все. Гомзик, ты сам зауважив, что ты сказал? Ці я выдумляю. Я упевнений, що не казав. Треба просто потім переглядіти стрим. Ой, Все, крутяк. Тому що я зробив молотка. Потребний запис, згодний. Так. Буде запись, буде. Райтерки есть у чатику? Будет. Ну, Запоминайте. Тады як Ну, Тодзік, Вейринг, я не супраць. Гомді, Годик или Годик. Годзи? Як вас? Годзи. Годзик, годзик. Годзик. Томзик і Годзі. Годzi вам! Годzi вам! Томзик. Томзик і Годзі. Гомдік. Мне подобається больше. Гомдік. Я фикрайтерка, а не честно. Гомдик. Да, Мне Гомдік. больше нравится Годзі. Ну, я же фикрайтерка. Да годzi вам! Так, Правильно почекайте, говорите. дайте фикрайтерце сказать. Экспертка. Не, я просто хотела сказать, что я не пишу про реальных людей, А. а я что? Так, тому передаю. Ой, Да, до речі. Мудрые люди нехай пишут про себе сами. А хто здоровався Окей, з я вас прошу, я допишу. Гомжиком? Хто здоровався з Гомжиком? Гомжик. Гомжик. А що з гомжиком сапраўды? о не. А у Всё. Гомжика Вейринг. просто это... Не чуваць яго? Что? Что? Гомзіка чуваць, не? Да. Я чу. Шутно было. Дискорд Не, не чуває. Мне... Алло, все, прикольно. Про гульню не говорим. Вот про, вось А про можно гомжика сказать, можна. что я только зараз зауважил, что на мапе есть все таски? Тільки тепер? Якраз таки тое, що ти зараз сказав, ну, якби, Не, шмат мне про що здається, говориш, тому не треба по говорити не про такі можна речі. підказувати. А Ну, до не- речі, так, це підказує. И глядите, мне здається, про Окей. позицію можна говорити, але не про ну не про те, хто забоїться, хто за ким Ні, сочить. там шмат розних ускосних будзе рэчаў, про які ти нават адразу сам не падумаеш, але гэта можа камусьці дапамагчы ці наадварот зрабіць, тому што Ну так вось каб гуля была цікавей, дапамагчы нешта зрабіць. Ну ладно. Ой. А чё? А двери зачинены, это як? про А, гульню о, не всё. говорим. Значить так, мяне толькі што замкнули ў пакоі і нехта заскочыў у вентыляцыю. Вентыляцыю толькі хто? Імпостер можа заскочыць? Так, только Так, импостер. так. Это, калі не помиляюсь, это богема только что Не, перед моими вачыма я- заскочила ў вентыляцыю. Мяне зачинили так само с тобой. Я думала, Ну, гэта ты импостер. так нас зачинили Опаньки. и... Так, а як я заскочил Значить, у один вентиляцию? як Завідомо, Як то У вентиляцию заскочила? вентиляцию може заскочить не только импостер. А хто Ага, ще? розкажи. Хто яшчэ? Стоп, хто яшчэ може заскочити в вентиляцію? Інженер може ще Да. заскочити. Ну, ты Блин. подказываешь. Мы бы спытали, кто она. Ты, ну, что подказываешь ей, кто она? Ну, Ага. а я Руди не проголосовал Россия поки думает, що. Подозрунна, я А, кажу. Так,
А за кого Я за голосовать? Богему. Я Ну, в наоборот. сэнсе. За каго? Ну, глядзі. За Рудзі. Таму Всё, што гэта 300% гэта богема. Не. Яна схавалася ў вентыляцыю, калі я замкнулася схавалася, таму што я пакой, інженерка. Я думала, ты мяне забіваць зараз будзеш. Ты замкнуўся са мною пакой. Я думаю, ўсё, в сэнсе замкнуўся, як я магу замкнуцца? Я- Руди, а Потому коли я что ты проголосую за Богему, импостер. ты будешь со мной сябравать? А што, імпостер можа замкнуць дзвер? А вы Я два не импостера, ведаю. ты что? Я не ведаю. Все, гэта богема, гэта 300 мільярдаў адсоткаў, Не, гэта там, богема. Руди, давай, не. важный момент. Руди, важный момент. Коли я проголосую за Богему, ты будешь со мной сябравать? Ти уже не. Так, Давай. буду. Насамрэч, калі інженер, так можа, так я лічу, гэта прям дебаф. Мгм. Ну, Руди, сейчас сябруй со мной проголосовал за Можна, Богему. мабуть. И дарма. Ах ты ж Я не Наше голосував за сябровство Богему. входит інш, чим ти сам казав. Про гульню не говорим. Ладно. Добивать. Так это, про бороду поговорю. А ты скажи, ты Филимону косички заплетаешь? Яны самі ў яго заплятаюцца. Лимон? Лимон гэта борода? Нет, ты в бороды есть тебя. А кто? Так, Фіга, про так гульню не тихенько. говорим. Импостер. Що тихо стало? А про что мы можем... Про... Конечно, Ну, слова про что-нибудь. спрашивают. Стодзи, распавядзі про свою бороду. Як ти за клопатіш? Не, а что борода? Это не цікаво. Давай про мужские стринги. Давай. Я ніколи їх не носив. А чому ти так хутко про гэта пачаў казаць, што ніколі не насіў? Значыць, насіў. Ні. Ну, Ты знаеш, тобі спадабалось. Як яно ўпіваецца. Бачыш досвід які. Маеш досвід? Не, ну... Так. Заходите, ну, Руди, Богема и молоток. молоток. И двери закрываются. Ды хто, насіў на хто-небудзь ці не насіў? Я так і не зразумеў. Зачиняется. Гэта... Бля. Гэта амогусу амогусу. Знайсі таго, хто насі мужчынскія стрынгі, пакуль Я гуляеш. шоу электрощиток. Я Я шоу Я бачу электрощиток. Марка І толькі. виходив Я молоток бачу. з Так. электрощитку, а Я до бачу, гэтага я хтось перед моїм очима Ён зачинив. неяк падазрона бегае паміж вентыляцыямі. Хто? Руді. Що, здурели? Я тільки що метеорит збивав, стояв хвилину, напевно, збивав метеорити у гульні. Я бачу 100%, як молоток виходив з помішкання електрощитової. Але я сказав про тебе раніше, чим ти про мене. Такий маленький нюансик. Я не раніше, ніж ти, бо ти столь виходив, ти не мог не побачити труп. Я думаю, що гэта Марк. Це молоток. Ну, я сказав раніше, що я бачу Марка, а потім такі, я бачу молотка. Да. Але, Янвіль, я тебе запомнив. Тум-тум-тум-тум-тум. І гэта дупа. Знаєш, это молоток. Мгм. О, один раз був імпостером і нормально. Капздец, ну, вот Я гэта что, поверили концовка. мне? Вот Ну, гэта конечно. концовка, конечно. Это я Смотрели, тебе ребята, вам объясняю. сказали, что выходил, бачил труп. Ну, я одразу якби перемикнув тему стрілочки на Марка, Ну. тому що Вось так бачыце, бачиш. бачыце, курыса сапраўды была сас. Так. А ми з Курису судом спрацювалися. І у всяк Так. на мені, а яна така, ось, молодчинка. Так, ну що, все тоді? Курису выдатная моя пераемница, я ганаруся. Ну, Я нават забув, Дівчата, що при концерті Єнвіль, мені Курису, забув. можете синхронно сказати Горбата? Одночасово. Коли ласка. А як? Прям На технично. счет 3. Раз, два, 3. Горбата. Ви нам інтоксикацію хочете зробити? Інтоксикація хаває? жесть. Молоток, чому я бачу тільки одну твою руку? До речі, ми твої не бачимо. Suspicious. Все руки показали. Волосатые. А ось яны. Лепусе лапки показывай. Видать. Видать, видать. Да. А, Богемка, видно, что пиво дишку. давай закругляй нас, а ти боже, що. ну. Так, ну і зараз я водичку лясну, тому що молоточок вельми хоче, каб я хутчэй сышла со стрима. Я Просто- оце так само хочу, до речі. Водичка Зараз скончилася, все буде. і хочеш А, сісти. Кстати, закривалась. Тодді, скажи Горбата.
Зарплата. Нормально, нормально. Чисто мускуланус зайшов у чат. Аж запахло, пах адчуваю тут. У меня камера запустилась. Так Мужчинське. може ён тагачы Это майстер? як? Это может быть это Руди Тагача майстер? Ну, З таким голосом. максимум все так. Перший беларускі гачы майстар. Мастер. Я не Ну, буду нічого казати про Хтосьці, гэта. дайте ему 300 бакс. Дайте мне 300 баксов. Так, ну что там? Ну что, будем закругляться. Давайте перед тым, як сыйдзем, пожадаем нашим гледачам чаго-небудзь. Щастя, здоров'я. Лепусе. Усе За производители. что? Лепус, что ты Лепусе, творишь? куды? Ты павінны быў змагацца на нашым баконе супраць нас. Мне может скончиться еще. Я сподіваюся, скончим ранее, чем скончится гарбата. Окей. Что ты кажешь? Годи! Что ты кажешь? Амогус. Вот это Всем вот есть уже. водичку. Добра. Карацей, напэўна, я пачну. Ну, О, божух, Костин, на хтось пойшов. яшчэ на мяне падпісаўся, божух, на. Кацін. Кацін донатит. Гэта пакінь сабе грошы, божух, на. Божух, Так. на, а што здарылася? Або адвіс, але зноў завіс. А, Тем все, адвіс. вернулся. А у мяне, паходзі, інтэрнэт падае. Нет, здаецца, пакуль стабільна гучыш. Я нешта бачу. О, Ладно, гляди, ну, нормально. конечно, Все нормально, Все, спокойно. давайте Всё ідзе. гэта Кука. віншаванне зычыць будзем штукі і разыходзіцца. Бо відаць ужо інтэрнэт супраць таго, каб мы тут сидзелі разам. Добра. Карацей, 2023 год быў файны, мне здаецца, для відэагульняў. Шмат чаго класнага выйшла. Я спадзяюся, што вы ў гэтым годзе знайшлі вельмі шмат усяго, што прынесла вам радасць. І я спадзяюся, што ў наступным годзе будзе таксама шмат гульняў, якія прынясуць вам шмат радасці. І не толькі гульняў, а яшчэ файных, класных падзеяў і людзей у вашым жыцці. Вось гэта я вам жадаю. Так, можна я наступны? Я нават крыху Так. падрыхтаваўся, напісаў 2-3 ты самыя сказы. Літары. Так, літары, так. Усе 3 літары, якія я ведаю, я ўсе іх і напісаў. Як вы разумееце, гэта не самае... Зараз пакажаш той ліст. Ён уже показывал подчас трыма, я бачу. Вось гэта ён і ёсць. Я магу іх паміж сабой неяк перамешваць. Што хацеў сказаць, зразумела, што зычу усім крэпкага шчаўя і здароўя, але ж такая думка, што жадаю, каб той, хто... Гэта не цытата з кантакта. Жадаю, каб той, хто не ўмее, той навучыўся ставіць перад сабой нейкія мэты. Той, хто умее ставіць гэтыя мэты, навучыўся ісці да іх, а той, хто паставіў, ідзе да іх, навучыўся цярпенню і плёну. Ну вось. І, канешне же, як у тым годзе я скажу, што не забывайце пацалуйце абавязкова ўсіх тых, каго вы любіце ды кахаеце, і галоўнае, малых нашых кудлатых гадаванцаў, калі яны у вас ёсць, іх таксама пацалуйце ў носік і зрабіце іх жыццё лепшым, пакуль у вас ёсць такая магчымасць. У іх жыццё карацей за нашае. Вось, я ўсё сказаў. Пригоже. Лепш за ўсіх. Кстати, так пакуль я не казаў. Ну, за мяне дакладна. Добра, давай, Гомзічак, ты у нас тут наступную вакенцію. Так, ну, відавочна, да. Вітаю, віншую всіх з надыходзячымі калядамі і іншымі святамі. Няхай у вас будзе утульныя святы. Вось, а яшчэ хацеў проста звярнуць увагу, вы паглядзіце, колькі прыгожых твараў у нас тут стала ўжо. Некаторыя, канешне, анімацыйныя, але ўсё роўна ўсё прыгожае. І гэта ўсё за год, як ўсё змянілася. Няхай далей наша вось ідэя ствараць беларускі кантэнт распаўсюджваецца далей. Я вось гэтага жадаю. Ей! Приємно, дякую. Каточак Шайграэль. Ой, складана мне, конечно, неяк не рыхтаваўся, на жаль.
Ну, суадносна жадаю, канешне, усім здароўя у першую абавязковую чэргу. Ну і каб мары ўсё ж такі збыліся. Самые добрые, конечно же. Ось. Ну, чаго яшчэ пажадаць? Грошаў, канешне. Каб усё было добра. Каб усяго хапляла і можна было супакойна жыць і просто ні аб чым не хвалявацца. Так. Е. Каточек уже не ведаю. Так, і Інвель. Ну, я буду кароткай, зычу, каб у вашым жыцці было менш імпостараў і больш выкананых таскаў. Самае тэматычнае. Класна. Давайте Маркі будзе наступны. Ой, так. Не чакаў, ну, так? Я скажу так, что я... Імпостер. Не, все добре. Я, калі пачынаў увогуле, ну, нават не гатовы быў патрапіць, што, ну, уявіць, што ёсць нейкая такая ўжо трошкі згуртаваная разам камьюніці, і патрапіўшы, мне было вельмі прыемна пазнаёміцца з усімі вамі і самому пачаць. Так што я спадзяюся, што також контент будзе патроху развівацца, паміж сабой будуць добрыя стасункі, менш розных супярэчак, каб было. Таму і усім, хто ў чаце, також жадаю, будьце адным з адным у сяброўскіх стасунках. Так што дзякую. Віншую вас. Бач, толькі сяброўскія стасункі, нічога болей. Рудзі, пачакай, ось тут я пратэстую. Гэта вось мала. Крэпкае, сапраўднае мужыцкае сяброўства. Давай, малаточак, дадавай да сяброўства. Ой, дайце крынжану. Дайце, паважаныя гледачы, хай побач з вамі будзе чалавек, як мінімум адзін, які заўжды зможа вам наліць гарбаткі. І запрасіць на гарбатку. Нічога сур'ёзнага, толькі крынж. Наступны, давайце. Што, я? Так, ты. Ну што я магу? Крышачку вынікаў, што насамрэч у пачатку году колькі нас было і колькі нас зараз. З двух платформаў. Гэта вельмі крута, вельмі файна, што мова наша хоць у гэтым плане развіваецца. Таму ўсіх віншую гледачоў і стрымераў. Жадаю, каб людзей больш глядзела і цікавілася, даведвалася, таму спадары з чату расказвайце там, што нейкі ёсць твіч, нехта ім карыстаецца, там можна паглядзець гульні, бо не ўсіх жалеза там дазваляю нешта пагуляць. Ці пагаварыць у сучасным свеце можна таксама з людзьмі нейкімі і пачуць мову. Хай у нас бываюць там і хібы, і не заўжды мы па-беларуску чыста размаўляем, ну, але ўсё ж такі мы неяк намагаемся размаўляць на нашай роднай мове. Ну, а ў будучым годзе спадзяюся, што мова будзе наша яшчэ больш пашырацца, што яшчэ з'явяцца стрімеры з рознымі гульнямі, яшчэ можа чым. Вось, так што ўсім усяго самага добрага ў надыходзячым годзе і ўсё будзе добра. Дзякуй. Дзякуй, дзядзечка. І каб твіч дадаў мову беларускую. Так. Ужо прапанавалі ў чаціку. А пераходзьце все на YouTube, там беларуская мова ёсць, я вам кажу. Там даволі файна. Всё, Я галасую супраць малатка. цудоўная вайф у курысу. Добра. Па-першае, я бы хацела пажадаць усім бяспеку ў жыцці, таму што это, мне здаецца, самае галоўнае зараз. Таксама па тэме. Это смачную гарбату. Усім. Это заўсёды. Потым я бы хацела, каб таксама беларуска камьюніці это продолжала развівацца і станавілася самым розным, якім ён толькі можа быць. Таксама это шмат, это вяселля ў жыцці.
ежы смачнай таксама. О, Вяселле, ежа, все, что мы любим. Нормальный. так, І И беспека. так. шоколадного молока ўсім. О, О. шоколадного молока. До речі, ти бачила? Я тобі у рамочку каля тебе молочко шоколадне покинула. Так, я бачила. О. І тоді. Ох, ну мне просто нічога ўжо не пакінулі, ніякіх шансаў. Скажи, что всех нешта ненавидишь. добрае Давай. зрабіць. Боже, так это і так усе ведаюць, што я ўсіх ненавіджу. Але ніфіга. Вось ты думаў, што зноўку ты ў мяне не верыш. Я вас усіх люблю. Усім сваім вялікім добрым сэрцам. Люблю вас, мае даражэнькія сябры стрэмеры. Люблю вас, гледачы нашы. Усіх люблю і вам усім зычу, каб вам шчасця, як мне ось з гэтай манеткай. Яна ніколі вам не здраджвала ваша ўцечка. Ей! Так. О, так, і яшчэ перад тым, як мы развітаемся, вы паглядзелі зараз стрым, магчыма, я спадзяюся, вам усе спадабаліся і ўсе вас зацікавілі. Калі вы пракруціце трошкі ўніз, я склала спіс усіх гасцёў гэтага стрыма, там ёсць спасылачкі на іхнія каналы, на Твічы, на Ютубе. Абавязкова, калі вам спадабаліся гэтыя крэйтары, абавязкова зайдзіце іх, падтрымайце сваімі фолавамі, крацей, фолавіце, подписывайтеся, лайки, падабайкі, ўсё, што хочаце. Будзе вельмі круто, калі мы будзем падтрымліваць гэтае кам'юніці. Калядкамі вас. Ну, а цяпер, значыцца, разходзімся. И дякую богине за то, что провела. Великий дякую. Так. Вам дзякуй, што прыйшлі. Усім. Аздабленне-то якое цудоўнае. Ну, гэта ўсё богемка зрабіла. Ну, калі б не нас тут не было. Уже другі год запар, ты паглядзі. Як Так. Ну, Мгм. спадзяюся, наступ- яшчэ сустрэнемся. Будзем спадзявацца, што на наступную такую вечарыну трэба будзе ўжо шукаць гульню на 100 чалавек. Так, так. Касавка в Фортнайце на 100 чалавек. О, клас, топова. Ну, що? Тады пакулечкі, дабранач, мой даражэнькі, салодзенькі ўсім сноў. Дякую. Все, дякую. Бай-бай. Да пабачэння. Да побачення. Давайте.